давно не бачились. Всім привіт, мене звати Тато Justify, канал Брудна Стіна, і сьогодні ми поговоримо про примархів, а якщо точніше, то про Гора. Взагалі це планується як окремий цикл відео про кожного окремого примарха по порядку їхнього знаходження імператором. Мабуть, це буде найбільш логічно та послідовно з мого боку. Це відео є доволі спрощеною викладкою подій, які мають ознайомити вас із цим примархом та сформувати у вашій голові його образ. У цьому циклі я хотів би сфокусуватися саме на постаті кожного окремого примарха, а не на конкретних військових кампаніях, хоча без них, а вже ж, не вдасться в повній мірі розкрити усі мотивації усіх персонажів. Коротше кажучи, якісь ключові події я задіяв, якісь не задіяв, перемішав усе це разом в єдиний суп, але більш-менш все має виглядати нормально. У будь-якому випадку всіх людей не задовольниш, особливо любителів цього гарного всесвіту. Як завжди, подяка нашим військовим, медикам, інженерам, рятувальникам та всім тим, завдяки кому ми всі з вами все ще живі та маємо можливість не тільки дихати, але от в моєму випадку створювати контент. Постійний збір на Сили оборони України ви знайдете ось тут за QR-кодом. Будь ласка, долучайтесь, хто має таку можливість. Також за традицією окрема подяка спонсорам та меценатам мого каналу. Дякую вам за підтримку, як мене, так і воїнів Збройних сил України. До речі, сьогодні ви мене будете бачити буквально пару разів, бо ну а нащо я тут? Мене на стрімах багато. От заходьте туди і дивіться. Ну а зараз саме час підписатись на канал, щось написати, щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. Вдягайте бронекостюми, діставайте свої болтери, а ми починаємо. Вони стануть моїми синами, і в них житимуть надії об'єднаного людства. Вони матимуть силу перемогти не лише тоді, коли звитяга дається легко, а й тоді, коли вона здається недосяжною, коли сама загибель нависає довкола немов саван. У такі часи темряви мої благородні сини сяятимуть найяскравіше за всіх. Примархи були 20 генетично створеними надлюдськими синами імператора людства, яких було створено наприкінці 30-го тисячоліття. Вони мали стати безсмертними полководцями та проконсулами, що поведуть великий хрестовий похід імператора і об'єднають розпорошене людство під його стягом. Пізніше саме їхні геноми стануть генетичними шаблонами, на основі яких імператор створить легендарні 20 легіонів космодесанту. Примархів вирощували як надлюдей, з них робили генералів, воїнів і державних діячів, більших, сильніших, швидших і розумніших за будь-яку звичайну людину. Вони володіли неймовірною харизмою та бойовою майстерністю, що робило їх схожими на міфічних богів давнини. Тих, кого не торкалися хвороби, старість чи навіть, як тоді вважалося, дрібні слабкості звичайних смертних. Кожен із них уособлював певний аспект війни. Один був найвидатнішим стратегом в історії, інший – живим втіленням жаху війни, третій – володарем психічних сил, четвертий – майстром фортифікаційного мистецтва і так далі. Примархи були відповіддю імператора на задачу повернення всіх загублених світів людства і приведення їх до нового імперіуму. Вони мали нести імперську істину до кожного людського світу галактики від імені свого батька, служачи, так би мовити, його словом. Але боги хаосу втрутилися, щоб зруйнувати плани свого великого ворога. Примархів було викрадено крізь варп і розкидано по різних людських світах галактики. Позбавлений турботи й наставництва імператора, кожен із них сформував власну особистість, унікальну, а подекуди й зламану жорстокими умовами рідних, або, я б сказав, прийомних світів. І все ж, попри всі свої майже божественні дані, примархи залишалися людьми. І зрештою, саме їхні надто людські слабкості, яких вони не мали б мати, стали головною перешкодою на шляху до здійснення великої мрії імператора людства.
Гор, також відомий як Гор Луперкаль або ж просто Луперкаль, саме так його за життя найчастіше називали Астартес з його власного легіону місячних вовків, був одним із таких примархів, яких імператор людства створив на основі власної ДНК ще на початку Великого Хрестового походу. Як я вже й сказав, Гор був примархом і повелителем 16-го легіону космодесанту, місячних вовків, яких згодом він перейменує на синів Гора. Саме він став першим імперським воєначальником, найулюбленішим сином імператора і зрештою найбільшим зрадником в історії людства. Рідним світом Гора був світ вулик Ктонія, розташований лише за кілька світлових років від Терри. Саме тому Гор став першим примархом, якого імператору вдалося віднайти після початку Великого Хрестового походу наприкінці 30-го тисячоліття. Саме Гор розв'яже жахливу громадянську війну, відому як Єресь Гора, що охопить імперіум людства на початку 31-го тисячоліття. У своїй безумній жазі повалити імператора людства та зайняти його місце правителя людського роду, він прирече на смерть мільярди чоловіків, жінок і дітей. І хоча зрештою Гор програє свою боротьбу за владу і буде убитий батьком, якого колись щиро любив, його дії завдадуть імперіуму таких ран, що вже ніколи не загояться. Саме ці події започаткують нинішню епоху імперіуму, добу, в якій людство оточене незліченними жахами, а сам імперіум перетворився на застиглу, репресивну та нелюдяну галактичну державу. Наприкінці 30-го тисячоліття імператор створив Гора в імперських генетичних лабораторіях під Гімалазійськими горами на Террі. Ну і так, це Гімалаї. Втім, разом з іншими його братами-примархами Гора було закинуто у далеку дупу галактики Чумацький шлях крізь варп через підступні дії руйнівних сил хаосу. Саме тоді, як стверджують хроніки, темні боги вперше посіяли в душі немовляти примарха зерна Єресі, шепочучи йому крізь варп різні погані речі та спокушаючи перейти на темний бік сили. Капсула з іще ненародженим Гором урешті впала на шахтарський світ Ктонію, головну планету зоряної системи, розташованої відносно недалеко від Терри, навіть за мірками до світлових перельотів. І хоча рання історія багатьох примархів збереглася в численних, нехай суперечливих джерелах, про юність Гора відомо значно менше. Майже всі записи про його перші роки спотворені протиріччями, прогалинами або відвертими перекрученнями фактів. Достеменно відомо лише те, що імператор таки знайшов Гора і що той дуже рано очолив 16-й легіон під час Великого Хрестового походу. У всьому іншому імперські джерела рідко сходяться між собою. Деякі навіть стверджують, що Гор виріс на Ктонії як звичайний знайда. Подібно до багатьох своїх надлюдських братів, юний примарх, згідно з цими переказами, швидко загартувався у жорстокому середовищі Ктонії. Він, скажімо так, зв'язався з поганою компанією у вигляді банд техноварварів-убивць, де і засвоїв свої перші уроки війни та смерті. Ктонію заселили ще в найдавніші часи зоряної експансії людства. Її багаті природні ресурси нещадно виснажувалися протягом тисячоліть, аж доки планета майже повністю не була спустошена. Тож таким чином Гор дорослішав серед анархічних банд, що населяли цей постіндустріальний світ-кошмар. Планету, пронизану лабіринтами давно вичерпаних шахт і затіненою гігантськими вуликами містами, які повільно гнили у власному бруді. Хоча, що було доволі незвичним для примархів, бо Гор не зростав на рідному світі власного легіону, він досконало володів ктонійською мовою. Ба більше, він говорив із тим особливим твердим піднебінним акцентом та грубими рваними голосними, притаманними варварам західної півкулі, найчисельнішій і найдикішій із каст Ктонії. На Ктонії майбутній воєначальник не мав величного імені. Його звали Нергуї, у перекладі з монгольської «безіменний». Цим ім'ям бандити намагалися відвести від дитини злі сили та нещастя. Попри те, що примархи зазвичай швидко ставали лідерами, Нергуї спочатку виглядав слабким, худим та зацькованим підлітком у банді підземних шахтарів Ктонії. Він виживав у жорстокому середовищі, де панувало право сили, а інші члени банд постійно знущалися з нього.
Лідер банди хотів, щоб Нергуї пройшов жорстокий ритуал, здійснив своє перше вбивство. Лише після цього він мав право вирізати власне ім'я на грудях убитого ворога, і тільки тоді він мав би вважатися справжнім чоловіком. Але під час чергової сутички та цькування Нергуї відчуває поклик крові та свою приховану генетичну природу примарха. Він перероджується, його тіло стрімко трансформується та наповнюється неймовірною силою та люттю. Він жорстоко вбиває своїх кривдників і самого ватажка банди. Поруч із місцем подій у шахтах бандити знаходять дивну золоту капсулу з символікою блискавок імператора. Ту саму капсулу, в яких боги хаосу колись розкидали примархів по галактиці. І саме тоді він приймає ім'я Гор. Згодом деяких бойових братів 16-го легіону забавляло те, як звучить акцент їхнього лідера. Вони були переконані, що воєначальник просто перейняв вимову від тих самих банд Ктонії, серед яких виріс. Проте з часом чимало хто почав сумніватися у цій версії. Гор майже ніколи нічого не робив випадково, і дехто вважав, що його грубий ктонійський акцент був лише навмисною маскою, способом здаватися Астартес 16-го легіону таким самим простолюдином, як і вони самі. Це було б дуже розумним кроком, адже саме серед надзвичайно жорстоких банд Ктонії Імперіум набирав багатьох перших рекрутів до легіонів космодесанту. І саме там, за хроніками, імператор і знайшов першого зі своїх загублених синів. Імператор особисто спустився в похмурі підземелля Ктонії, і коли він знайшов Гора серед місцевих банд, між ними миттєво виник ментальний та емоційний зв'язок. Гор одразу впізнав у величній фігурі свого творця і батька, а імператор побачив у юнакові свій втрачений генетичний шедевр. Гор не намагався битися з імператором, він добровільно схилив коліно та прийняв свою долю керівника легіону. Втім, паралельні джерела розповідають зовсім іншу історію. Згідно з ними, Гор повернувся просто на Терру і зростав поруч з імператором, навчаючись у власного батька в той час, коли вони разом підкорювали сонячну систему. Тоді вони укладали союзи між техноварварськими державами Терри і механікумом Марса, союзи, що і стали основою раннього імперіуму людства. Так чи інакше, але одне залишається безсумнівним. Протягом десь 30 стандартних років Гор був єдиною дитиною у сім'ї. Таким чином, між ним та імператором виник надзвичайно сильний зв'язок, який більше ніколи не повториться з іншими примархами. Імператор проводив зі своїм протеже безліч часу, навчав його, наставляв і готував до майбутнього, яке чекало попереду. Гор буквально був його тінню, настільки вони були пов'язані. Гор очолив 16-й легіон космодесанту, що вже тоді був відомий під назвою «Місячні вовки». Це тисячі Астартес, створених на основі його власного генетичного коду. І якщо ви поставите питання, а як же він прийняв долю керівника легіону ще на Ктонії, якщо легіон мав бути створений з його генетичного матеріалу, то сам генетичний матеріал був у імператора. Тобто генетичне насіння не було втрачене разом із примархами. Батько навчав Гора історії Терри, розповідав про помилки минулих людських цивілізацій та пояснював, чому людство має відмовитися від релігії, тобто навчав його так званій імперській істині. Саме тоді Гор перейняв від імператора віру у те, що людство – це вищий вид, який має панувати у галактиці. Гор почав вважати себе не просто інструментом, а повноцінним співавтором імперіуму. Однією з перших спільних кампаній імператора та Гора було очищення сонячної системи та найближчих секторів від ксеносів і залишків прадавніх технологій. Гор у цих боях діяв як учень. Описано випадки, коли імператор навмисно дозволяв Гору очолювати складні штурми проти кібернетичних жахіть епохи темної ери технологій, щоб випробувати його тактичне мислення, але завжди тримав руку на пульсі і рятував сина у критичний момент. Пізніше на чолі 16-го легіону космодесанту Гор супроводжуватиме імператора та його флот Принципія Імперіаліс протягом перших 30 стандартних років Великого Хрестового походу. Великий Хрестовий похід, як ви вже знаєте з попередніх відео, розпочнеться приблизно 798.М30. Саме тоді, пліч-опліч, вони заклали фундамент першої міжзоряної експансії молодого імперіуму людства.
Ктонія, що лежала відносно недалеко від Терри і з якою навіть у часи епохи розбрату підтримувався бодай мінімальний зв'язок, стала однією з перших цілей експедиційних флотів Великого Хрестового походу, які залишили межі сонячної системи. Ктонія була повністю спустошена зсередини за тисячі років до початку розширення Імперіуму. Людство так інтенсивно видобувало тут ресурси, що планета перетворилася на гігантське решето. Як писав класик, гноми копали надто жадібно та надто глибоко. Увесь світ складався з мільярдів кілометрів покинутих шахт, катакомб та підземних нетрів. Через це Ктонію називали «вмираючим світом», оскільки її географічна структура була нестабільною, а ядро поступово охолоджувалось. На планеті не існувало центрального уряду чи законів, світом керували тисячі ворогуючих банд. Виживання залежало виключно від брутальної сили, хитрості та жорстокості. Найсильніші банди контролювали прадавні підземні заводи, що виробляли кисень та брудну воду. Життя людини на Ктонії не коштувало нічого, а підлітки ставали професійними вбивцями ще до того, як у них починалися процеси дорослішання. Таким чином, населення планети, роздерте насильством і нескінченними війнами, вважалося практично нездатним до просвітлення імперськими ідеалами. Проте молодому імперіуму були потрібні не лише ідеї, йому були потрібні зуби. І саме ця необхідність урятувала Ктонію від забуття. Молодь планети десятками тисяч забирали до армії розпочатого хрестового походу, спершу як звичайних солдатів, а найкращих із них для перетворення на воїнів легіонів космодесанту. Пізніше на місяці обрані сини Ктонії народжувалися наново, вже як бійці 16-го легіону. Разом із цими новими рекрутами легіон отримав і нову славу, зокрема під час першого умиротворення місяця. Перше умиротворення місяця було найпершою міжпланетною військовою кампанією, з якої фактично розпочався Великий Хрестовий похід. Під час епохи розбрату місяцем керували культи селенарів. Це такі фанатичні та ізольовані клани вчених генетиків. Вони володіли технологіями біоінженерії та клонування, які за своїм рівнем подекуди наздоганяли знання самого імператора. Імператор кілька разів намагався приєднати місяць мирним дипломатичним шляхом, але селенари відкидали усі пропозиції. І тоді він відправив у космос свої перші створені легіони космодесанту, щоб захопити супутник силою. У штурмі брали участь 3 легіони, у тому числі майбутні імперські кулаки та ультрамарини, але саме 16-й легіон діяв із такою контрольованою жорстокістю, що селенари почали благати імператора фразою «Відклич своїх вовків». На честь цієї перемоги імператор дарував 16-му легіону їхню першу офіційну назву – «Місячні вовки». Протягом 30 стандартних років імператор і Гор разом вели перші кампанії Великого Хрестового походу. Примарх навчався поруч із своїм батьком, крок за кроком переймаючи мистецтво війни, влади і завоювання. Та зрештою імператор відчув присутність ще одного загубленого примарха і вирушив на його пошуки. Сам Гор залишився на чолі військ свого батька, флоту Принципія Імперіаліс, отримавши під своє командування завойовницькі армії Імперіуму. І він виявився наче створеним для цієї ролі. Уроки, засвоєні за 3 попередні десятиліття поруч з імператором, підготували його до цього краще за будь-кого іншого. Коли імператор відчув присутність другого примарха, яким стане Леман Рас, і вирушив на його пошуки, Гор відреагував не радістю, хоча й дуже хотів побачити брата, а глибокою кризою ревнощів. Розумієте, в його голові протягом майже 30 років він був єдиним сином, центром всесвіту для імператора, його головним учнем і соратником. І поява брата означала, що йому доведеться ділити увагу батька з кимось іще. Водночас він дав собі клятву, хоч би що сталося, саме він завжди залишатиметься найулюбленішим сином імператора. Гор почав активно допомагати дикуватому расу адаптуватися до імперських технологій, етикету та військової доктрини Терри. Він хотів довести імператору, що є не просто першим знайденим сином, а й природним лідером серед усіх інших примархів, які з'являться згодом. Місячні вовки вели війну протягом 200 років, відтісняючи темряву вогнем і кров'ю.
Їхні перемоги стали незліченними, а полководницький геній Гора перетворився на легенду. Зрештою, повага інших легіонів до 16-го легіону сягнула майже недосяжних висот. Багато його братів із створених за їхнім образом легіонів космодесанту мали виняткові таланти у певних аспектах воєнної справи, але Гор вирізнявся іншим. Він був природженим лідером. Його найбільшим даром була здатність об'єднувати навіть найбільш несхожих союзників у єдину злагоджену силу. І цей талант проявлявся не лише на полі бою, адже Гор умів знаходити спільну мову також із народами нововідкритих світів. Він вважав за краще вести перемовини, враховуючи традиції та культуру кожної цивілізації, з якою стикався імперіум. Ця доктрина виявилася настільки успішною, що її почали наслідувати й інші експедиційні флоти Великого Хрестового походу. Гор був переконаний, повага до звичаїв нових народів здатна послабити ворожість окупованих планет. Вони будуть готові сісти за стіл перемовин, замість того, щоб під примусом негайно братися за зброю та битися на боці нових володарів. Втім, можливо, саме ця риса зрештою стане однією з причин його падіння, бо разом із Гором у безодню згодом впаде майже половина легіонів космодесанту, але всьому свій час. У міру того, як Великий Хрестовий похід ширився галактикою, а імператор знаходив усе нових і нових примархів, його увага дедалі більше розривалася між незліченними напрямками війни та державотворенням. Коли імператор керував лише першими флотами разом із Гором, усе було під безпосереднім особистим контролем, але з розширенням кордонів виникли дві головні проблеми, які розірвали увагу імператора. Перша – це криза масштабів війни. Річ у тому, що кожен знайдений примарх, Рас, Фулгрім, Джонсон тощо отримував свій власний флот і окремий напрямок наступу. Галактику було поділено на десятки різних театрів воєнних дій. Окрім цього, імператор фізично більше не міг бути присутнім на кожному фронті. Кожен примарх мав свій характер і власне бачення війни, що вимагало від імператора постійного політичного арбітражу між синами та координації мільярдів солдатів імперської армії одночасно. І друга проблема – це пріоритетність цивільного будівництва держави. Завоювати планету – це лише половина справи. Потрібно було створювати податкову систему, десятину, призначати губернаторів, будувати станції зв'язку та логістичні маршрути. Що більшим ставав імперіум, то більше імператор розумів, що Великий Хрестовий похід – це лише тимчасовий інструмент. Йому потрібно було терміново закладати фундамент нової людської цивілізації, здатної жити без постійної війни. Саме у цей період він починає виношувати план повернення на Терру, щоб розпочати роботу над тією самою павутиною Вебвею, секретним проєктом безпечного міжзоряного переміщення людства. Але повертаючись до особи Гора, то дедалі частіше саме він отримував загальне стратегічне командування кампаніями Великого Хрестового походу. На цій посаді він знову і знову доводив свою геніальність як воєначальника та правителя. Невдовзі він здобуде підтримку та довіру майже усіх легіонів космодесанту разом із повагою їхніх примархів. Однією з головних рис, що зробила Гора настільки великим лідером, було його майже надприродне розуміння людської психології. Він мав унікальну здатність миттєво підлаштовувати свій тон, мову тіла та манеру мовлення під співрозмовника. Коли він розмовляв із диким Лемоном Рассом, він поводився як грубий воїн-хтонієць. Спілкуючись із високомірним Фулгрімом, він ставав витонченим аристократом. Перед цивільними чиновниками чи літераторами Терри він поставав далекоглядним і мудрим державним діячем. Якщо коротко, то кожен бачив у Горові те, що хотів бачити, і кожен вважав його своїм найкращим другом. Розуміючи психологію власного легіону, Гор створив так званий Морніваль – неофіційну раду з 4 капітанів. Гор підбирав туди бійців із діаметрально протилежними психотипами. Капітанами стали Гавіель Локен, Тарік Торгадон, Ієзекіль Абадон та Аксеманд. Гор навмисно зіштовхував їхні думки в дискусіях, щоб бачити ситуацію з усіх боків. Це дозволяло йому ухвалювати бездоганні рішення, які задовольняли як терранську, так і хтонійську частини легіону. Сам же Морніваль – це старовинне франкське слово, що означає поєднання 4 старших карт – рука перемоги.
Так чи інакше, але саме завдяки цьому Гор неодноразово знаходив рішення там, де інші бачили лише війну. Поєднуючи свою нелюдську харизму, дипломатичний талант і постійну загрозу невблаганної сили легіонів космодесанту, він схиляв людські світи до імперської згоди без значного кровопролиття. Його розуміння людської природи допомагало йому знаходити найкраще навіть у власних братах-примархах. Завдяки цьому Гор надзвичайно ефективно розподіляв ролі між легіонами Астартес, використовуючи кожен саме там, де той був найсильнішим. Наприклад, він швидко помітив майстерність білих шрамів і володарів ночі у блискавичних ударах та стрімких рейдах, тоді як імперські кулаки та залізні воїни майже завжди ставали вістрям списа під час великих планетарних облог. Казали, що Гор керував легіонами космодесанту, а згодом і звичайними солдатами імперської армії так само легко і точно, як пересічний командир розставляє окремі бойові загони на полі бою. Саме Гор також заохочував суперництво між окремими легіонами космодесанту, вважаючи, що конкуренція підштовхне Астартес до ще більших звершень. Найяскравішим прикладом цього стане так званий тріумф на Уланорі. Гор створить там таку атмосферу, де кожен легіон намагатиметься здобути якнайбільше перемог і трофеїв, щоб саме його воїни марширували першими перед імператором. Конкуренція за право вважатися найкращим легіоном хрестового походу змушувала Астартес викладатися на межі своїх генетичних можливостей. Давайте про це й поговоримо. Ти для мене мов син, і разом ми майже підкорили галактику. Та настав час мені повернутися на Терру. Моя праця як воїна завершена, і тепер цей обов'язок переходить до тебе, бо на мене чекають великі справи у моєму земному санктумі. Я проголошую тебе воєначальником, і від цього дня всі мої армії та всі мої полководці виконуватимуть твої накази так, ніби вони пролунали з моїх власних уст. Та я маю для тебе й слова застереження. Твої брати-примархи сильні волею, думкою і вчинками. Не намагайся змінити їх. Натомість мудро використовуй силу кожного з них. Попереду на тебе чекає ще багато праці. Існує ще безліч світів, які потрібно звільнити, і безліч народів, яких треба врятувати. Моя довіра з тобою. Слава Гору! Слава воєначальнику! Попри всі перемоги, здобуті місячними вовками за роки безперервних воєн, одна з них затьмарила собою всі інші і назавжди змінила долю легіону. Найвеличнішим тріумфом молодого імперіуму в часи розквіту Великого Хрестового походу стало знищення найбільшої оркської імперії, з якою людство коли-небудь стикалося. Хрестовий похід на Уланор став грандіозним наступом імперіуму проти орків під проводом їхнього ватажка Урлака Урука. Столичний світ цієї зеленошкірої зоряної імперії, а також місце фінального штурму легіонів космодесанту лежав у самому серці системи Уланор. У кампанії взяли участь 100 тисяч космодесантників, 8 мільйонів солдатів імперської армії, тисячі імперських зорольотів та незліченний допоміжний персонал. Саме хрестовий похід на Уланор стане вершиною Великого Хрестового походу, найвищою точкою грандіозної спроби імперіуму воз'єднати розкидані колонії людства під єдиним стягом. Орки Уланору були найбільшою концентрацією зеленошкірих, яку сили імперіуму людства коли-небудь перемагали, принаймні аж до початку війни звіра, яка відбудеться у 544.М32. А якщо казати про найбільшу наземну операцію, то це буде саме війна за Армагеддон наприкінці М41. Забігаючи трохи наперед, хочу сказати, що Уланор та Армагеддон – це буквально одна і та сама планета. Таке враження, що орків буквально на генетичному рівні тягне сюди, і неважливо, скільки часу пройшло після подій на Уланорі. Після розгрому орків Уланору імператор людства повернувся на Терру, щоб розпочати роботу над Ельдарським вебвеєм, щоб людство нарешті змогло використовувати його у своїх цілях. Командування силами Великого Хрестового походу він залишив Гору.
Саме після Уланорської кампанії Гор отримав новостворений титул воєначальника, верховного командувача всіх армій Імперіума, наділеного владою над усіма примархами та кожним експедиційним флотом Великого Хрестового походу. У багатьох джерелах можна прочитати, що імператор запропонував Гору змінити назву легіону на Синів Гора, але це не так. Назва легіону залишалася такою, як і була – місячними вовками. Імператор вважав, що легіони належать імперіуму, а не особисто примархам. Спроба назвати армію своїм власним ім'ям виглядала б як крок до особистого культу та егоцентризму, що суперечило б імперській істині. Ідея змінити назву на Синів Гора належала примарху Лоргару та першому капітану легіону Ієзекілю Абаддону. Це сталося вже після того, як імператор поїде на Терру. Абаддон та інші більш радикальні офіцери вважали, що назва «Місячні вовки» застаріла, а легіон має чітко демонструвати відданість своєму новому лідеру – Гору. Гор тривалий час відхиляв цю пропозицію. Він розумів, що перейменування легіону на свою честь розлютить його братів-примархів, які і так заздрили його новому титулу воєначальника. Гор погодиться змінити назву на Сини Гора та змінити колір обладунків із білого на зелений лише після свого поранення на Давіні, але про це трішечки пізніше. Зрештою, ані Гор, ані його брати так і не змогли змиритися з відходом імператора на Терру. Біль, спричинений тим, що він ніби покинув Великий Хрестовий похід заради якогось таємного проєкту, сутність якого не побажав розкрити навіть власним синам, посіяв у їхніх серцях зерна ревнощів та образи. Імператор не просто пішов, він повністю закрився у підземеллях імперського палацу на Террі та категорично відмовився пояснити примархам, чому його присутність на Террі важливіша за хрестовий похід. Оскільки примархи не знали про створення Вебвею, у їхніх умах народилися найгірші підозри. Навіть Гор, який отримав титул воєначальника, відчував, що батько більше йому не довіряє, оскільки приховав від нього такий масштабний задум. І саме ці зерна згодом проростуть у вигляді внутрішнього розкладання, яке й породить єресь Гора. Деякі примархи та їхні легіони були створені виключно для війни, і дивлячись на те, як імператор передає владу цивільним чиновникам Ради Терри, сини почали боятися своєї майбутньої долі. Вони пам'ятали долю громових воїнів, перших генно-модифікованих бійців імператора, яких він повністю знищив на Террі, як тільки вони виконали своє завдання з об'єднання планети. У серцях примархів, особливо Пертурабо, Мортаріона та Ангрона, оселився страх, що після завершення хрестового походу імператор позбудеться і їх. Після свого призначення воєначальником Гор звернувся по думки та поради до всіх своїх братів-примархів щодо цього нового становища. І тут стало зрозуміло, що титул воєначальника раптово відокремив його від інших і підніс його над братами. Це породило приховане невдоволення, особливо серед тих примархів, які вважали, що саме вони були гідні цієї честі. Річ у тому, що примархи були не менш схильними до братнього суперництва і дріб'язкової конкуренції, ніж будь-які інші люди. І Гор чудово це розумів. Він почав зближуватися з братами, заспокоював страхи, розвіював сумніви, підтверджував старі союзи і загалом намагався забезпечити їхню підтримку. Він не хотів, аби хтось почувався приниженим чи забутим, не хотів, щоб бодай один із братів вирішив, ніби до нього більше не дослухаються. Дехто, як от Сангвіні, Лоргар і Фулгрім, від самого початку радо підтримали обрання Гора. Інші ж, зокрема Ангрон, Пертурабо, Лемон Рас та Лев Ель Джонсон, зустріли новий порядок із люттю та жовчною ненавистю, і воєначальникові довелося проявити справжній дипломатичний талант, щоб приборкати їхній гнів та заздрість. Робут Гілліман теж відчував певне розчарування через те, що імператор обрав чисто військову харизму Гора, а не його системний підхід. Це здалося йому дивним, бо на той момент ультрамарини Гіллімана були найбільшим та найефективнішим легіоном серед усіх і завойовував найбільшу кількість світів для імперіуму. Ба більше, сам Гілліман володів колосальним талантом логіста та державного діяча. Багато хто в імперіумі вважав, що саме він є ідеальним кандидатом на роль адміністративного лідера. Джагатай хан взагалі плювати хотів на всі оці титули та імперську ієрархію. Він ненавидів бюрократію, палацові інтриги та спроби загнати його легіон у рамки єдиного командування.
Хан підкорився лише тому, що поважав Гора як брата, але сам титул воєначальника вважав безглуздою політичною маячнею. Тобто, як ви бачите, не все було таким білим та пухнастим, як могло здаватися спочатку. Гор дійсно був найближчим до імператора, але його брати були занадто гордими, щоб вважати когось апріорі вищим за себе. Таким чином, призначення Гора породило глибокі приховані тріщини в єдності примархів, які згодом і розколять імперіум навпіл. Під час тріумфу на Уланорі імператор привселюдно перед мільярдами солдатів і багатьма примархами підніс Гора на неймовірну висоту. Він заявив, що перемога над орками – це перш за все заслуга Гора та його місячних вовків. Саме під час цієї промови він оголосив Гора воєначальником і офіційно назвав його своєю правою рукою, голосом та лідером усіх армій імперіуму. Імператор прямо сказав: «Відтепер кожна моя армія підкоряється тобі, і кожне завоювання буде твоїм». Тобто батько віддав синові всю військову славу, яку тільки міг віддати, але Гор не відчував повноти цього щастя. Він дедалі гостріше усвідомлював, що поки імператор залишатиметься за стінами палацу на Террі, приховуючи навіть від власних синів справжню мету свого таємного проєкту, саме він, Гор, продовжуватиме проливати кров і завойовувати галактику для імператора. І, схоже, саме тоді в найтемніших куточках свідомості воєначальника почали зароджуватися перші паростки образи та ревнощів. Як імперський воєначальник, Гор перебрав на себе командування Великим Хрестовим походом і поставився до нових обов'язків із цілковитою відданістю. Він не став тираном чи ледером, він буквально виснажував себе роботою. Воєначальник намагався бути присутнім скрізь. Він розробляв стратегії для віддалених флотів, особисто вів у бій місячних вовків та безкінечно вислуховував скарги своїх братів-примархів. Його відданість справі батька на початковому етапі була бездоганною. Проте серед примархів та багатьох інших сил імперіуму дедалі сильніше зростало невдоволення рішенням імператора залишити кампанію і повернутися на Терру. Також вони були незадоволені його наміром перебудувати політичне управління імперіумом, передавши його до рук Ради Терри на чолі з регентом імператора Малкадором Сигілітом. Примархи вважали себе вищою кастою, яка своєю кров'ю будувала імперію. І ідея того, що тепер ними, напівбогами, керуватимуть звичайні людські чиновники, міністри та бюрократи з Терри, здавалася їм абсурдною та принизливою. Рада Терри майже одразу почала вимагати від завойованих примархами світів імперську десятину для фінансування цивільних проєктів на землі. Це викликало лють навіть у лояльного Рогала Дорна, а сам Гор опинився між двох вогнів. Він мав змушувати братів підкорятися наказам чиновників, яких сам зневажав. Малкадор Сигіліт завжди викликав у Гора та багатьох інших примархів приховану ворожість. Вони вважали його таким собі сірим кардиналом, який маніпулює імператором. Той факт, що імператор залишив керувати державою не свого улюбленого сина воєначальника, а старого псайкера смертного, лише поглибив розкладання зсередини, про яке я вже згадував раніше. На цей момент, в період таких внутрішніх суперечностей, абсолютно усі примархи залишалися непохитно відданими воєначальникові. Примархи розуміли, що розкол зсередини вже існує, і проводити ескалацію далі не варто. Лоргар, хоча й підтримував Гора, але вже таємно вклонявся богам хаосу і шукав спосіб схилити Гора до зради. Та й сам Гор також дедалі більше не погоджувався з рішеннями новоствореної Ради Терри. Космодесантники проливали кров за те, щоб цивільні бюрократи з Терри приїздили відразу після битви і обкладали виснажене населення величезними податками. Гор вважав це грабунком і політичною дурістю, яка лише провокувала нові бунти і знецінювала усі військові досягнення легіонів. Гор почав щиро вірити у те, що він робить усе можливе і неможливе, виснажуючи себе на війні, тоді як імператор підводить свій власноруч створений імперіум.
Гор відчував себе відданим сином, якого кинули на призволяще. Його думки все частіше фокусувалися на тому, що імператор несправедливо усунувся від справ, зрадив ідеали великого хрестового походу, закрився на Террі і передав плоди перемог Астартес у руки нікчемних цивільних бюрократів Ради Терри. Гор взагалі не знав, що цей проєкт імператора пов'язаний із павутинням. Для нього це була просто абстрактна, завішана таємницею робота на Террі. І якби Гор чи Магнус знали справжню сутність та грандіозну мету проєкту, а саме захистити людство від варпу, історія Всесвіту могла б піти зовсім іншим шляхом. Саме ось це повне невідання породжувало в голові воєначальника теорії змови про те, що імператор просто прагне відмовитися від війни і таємно проголосити себе Богом. Приблизно в цей час почався перший етап, який зрештою призведе до перейменування легіону. Під час розмови на борту флагмана «Дух помсти» Гор розповідає Сангвінію про втому від нового титулу воєначальника та згадує, що Абаддон та інші капітани тиснуть на нього з вимогою нарешті прийняти назву «Сини Гора». Кривавий Янгол виступає категорично проти. Він прямо каже Гору, що це рішення налаштує проти нього інших братів, особливо Пертурабо та Дорна. Сангвіній зазначає, що назва «Місячні вовки» – це данина поваги Террі та імператору, і її зміна виглядатиме як спроба Гора підняти себе над іншими. Послухавши Сангвінія, Гор приймає рішення відкласти перейменування. Так, авторитет Сангвінія тимчасово зупинив зміну назви. Втім, як ми розбирали вище, головним ініціатором зміни назви був саме Лоргар та офіцери-радикали самого Гора, такі як Єзекіль Абаддон. Лоргар переконував воєначальника, що назва «Сини Гора» мала показати іншим примархам, що право командувати братами він здобув не через марнославство, а завдяки довірі імператора до його суджень і лідерських здібностей. Перший капелан Ереб з носіїв слова 17-го легіону космодесанту став одним із найближчих радників і довірених осіб воєначальника. Ереб таємно служив силам хаосу, на які його легіон натрапив під час паломництва в Око Жаху, про яке варто було б розповісти окремо. Але чому Ереб та Лоргар взагалі відвернулися від імператора? Річ у тому, що імператор публічно принизив носіїв слова та зрівняв із землею їхнє священне місто Монархія на світі Хур за порушення імперської істини, що відбулося більш ніж за 40 тиранських років до початку єресі Гора. Несучи слово, спочатку поклонялися імператору як богу. Їхній примарх Лоргар навіть написав відомий трактат Lectitio Divinitatus ще до того, як остаточно відвернеться від батька після подій на Хурі. Але імператор жорстоко покарав 17-й легіон за постійне зведення храмів і святинь на свою честь, на честь бога-імператора, що відбувалося на щойно завойованих 17-м легіоном світах. Така практика прямо порушувала атеїстичну імперську істину і настільки сповільнила просування 17-го легіону у Великому Хрестовому поході, що їхня кампанія майже зупинилася. Після приниження на Хурі та покарання, накладеного на його легіон, Лоргар вирушив на пошуки істинних божеств, гідних поклоніння людства. Ця подорож увійшла в історію як паломництво Лоргара. На планеті Кадія примарх зустрівся з демонічними провідниками, а відправлена ним експедиція носіїв слова увійшла в Око Жаху. Там його сини-воїни вперше безпосередньо зіткнулися з могутністю хаосу. Отримавши откровення з варпу, Лоргар визнав цю силу по-справжньому божественною, назвавши її споконвічною істиною, яка єдина гідна служіння і поклоніння всього людства. Повернувшись, Лоргар приніс цю віру своєму легіону. Невдовзі всі Астартес несучих слово повірили, що боги хаосу значно гідніші їхньої відданості та поклоніння, ніж імператор, який, на їхню думку, виявився лише фальшивим богом. Вони таємно відмовилися від віри в імператора і почали вклонятися 4 богам хаосу. Для всього іншого імперіуму вони вдавали, що виправилися після догани на Хурі. Вони різко збільшили темпи завоювань і стали одним із найефективніших легіонів, щоб ніхто на Террі, включаючи Малкадора та кустодіїв-наглядачів, не запідозрив зради. Під проводом руйнівних сил Лоргар і несучі слово протягом наступних 4 десятиліть таємно плели змову, метою якої було навернення людства до служіння темним богам. І почати вони вирішили саме з Гора.
Лоргар зрозумів, що його власний легіон не зможе здолати імператора самотужки. Їм потрібен був лідер, за яким піде половина галактики. Гор Луперкаль, як воєначальник, був ідеальним кандидатом. Він мав колосальний авторитет серед братів, командував найбільшими флотами і, що найважливіше, уже мав у серці образу на батька за його усамітнення на Террі. Ереб вирушив до флоту Гора саме для того, щоб натиснути на ці психологічні слабкості і підштовхнути його до прірви. Одним із головних інструментів підготовки навернення людства до служіння хаосу стали так звані військові ложі. Ереб та інші капелани 17-го легіону таємно впроваджували ці закриті братерства всередині інших легіонів, зокрема серед місячних вовків Гора. Ці ложі, так би мовити, розмивали дисципліну і лояльність бійців до імператора, готуючи їх до виконання наказів виключно від своїх примархів, коли прийде час. Після того, як Лоргар наблизив свого агента до воєначальника, Ереб почав повільно отруювати думки Гора проти імператора. Коли настав слушний момент, він майстерно використав безмежну відданість Морнівалю, найближчого кола радників воєначальника, чия вірність примарху в мить кризи виявилася сильнішою за обережність. Кульмінацією цієї змови стали події на супутнику Дикого світу Давін, де Гор був тяжко поранений під час сутички з Еугеном Тембою, колишнім планетарним губернатором Давіна, який підняв повстання проти Імперіуму після того, як піддався розкладанню з боку хаосу. Стародавній ксеноський клинок, відомий під назвою Анафем, Ереб викрав із музею зброї високорозвиненої людської цивілізації Інтерекс під час перебування місячних вовків на світі Ксенобія. Це була унікальна жива зброя, створена ксенорасою кінебрахів. Головна властивість Анафема полягала в тому, що клинок розумів концепцію смерті конкретної жертви. Коли йому називали ім'я, в даному випадку Гор Луперкаль, легірована сталь і метафізична сутність клинка трансформувалися, створюючи унікальну ідеальну отруту саме під біологію цієї істоти. Саме цей клинок Ереб і передав Тембові. Варто зазначити, що на цьому етапі легіон Гора все ще офіційно називався місячними вовками і носив білі обладунки. Сам же Темба вже став мутованим слугою Нургла, бога хаосу, що уособлював собою хвороби та гниття. Таким чином, унікальна зброя кінебрахів, налаштована на генетичний код примарха, у поєднанні з інфекцією Нургла завдала воєначальникові Гору смертельної рани. Апотекарії 16-го легіону виявилися безсилими, жодна з доступних їм медичних технологій не могла зцілити Гора, і смерть воєначальника була лише питанням часу. Тоді Ереб переконав офіцерів воїнської ложі місячних вовків дозволити йому доставити воєначальника до таємного культу на супутнику Давіна та використати чаклунство в храмі ложі Змія, аби врятувати життя Гора. Саме тому я так багато розповідаю вам про військові ложі, вони реально дуже сильно впливали на розум Астартес. Саме створення воїнських лож усередині легіону місячних вовків та багатьох інших легіонів космодесанту за зразком братств, якими користувалися дикі воїни Давіна, також було частиною багаторічного задуму Лоргара та Ереба. Задум був покликаний поступово проникнути в середовище Астартес і зрештою схилити їх до зради імператору, що зрештою і відбулося. Втім, далеко не всі Астартес вступали до лож. Багато хто вважав таємні товариства прямими порушеннями волі імператора та засад імперської істини, які вимагали від космодесантників відкритості, залізної дисципліни та братерства. Лояльні офіцери інтуїтивно відчували, що приховані від командування організації всередині військових структур рано чи пізно породжують змови. І от саме ложі стали головним інструментом розмивання дисципліни в тих легіонах, які згодом перейшли на бік зрадників. На основі аналізу лояльності офіцери Гора згодом визначать тих Астартес, чий зв'язок з імператором залишався непорушним, і саме ці воїни пізніше стануть першими жертвами кривавої зради на Іствані-3. Сама ж ця ложа Змія на Давіні насправді була культом хаосу. Використовуючи заборонене чаклунство, культисти провели темний ритуал, під час якого дух Гора був вирваний із тіла та перенесений до імматеріуму. Там перший капелан Ереб, прийнявши подобу покійного капітана Гастора Сеянуса, найулюбленішого капітана Гора, чиїй думці примарх довіряв беззастережно, зміг отруїти розум воєначальника.
Ереб майстерно зіграв на емоціях Гора. Він показав йому майбутнє 41-го тисячоліття, де людство фанатично поклоняється імператору як богу, а імена багатьох примархів, включно з Гором, стерті з історії та забуті. Оскільки Гор уже був ображений через таємничість батька, він повірив, що імператор просто використав синів як інструменти, щоб самому стати богом. Гор побачив імперіум людства як жорстоку та репресивну теократію, гігантські храми та собори, де мільярди людей б'ються в релігійному екстазі, всюди розставлені ікони імператора як єдиного бога людства. Статуї та святині лише 9 лояльних примархів прикрашали собою майдани найбільших міст, тоді як імена самого Гора та його братів-зрадників були повністю стерті з пам'яті смертних, ніби їх ніколи не існувало. Найіронічніше у цій історії те, що Гор подивився на це майбутнє, нажахався, сказав, треба терміново щось змінювати, і після цього зробив майже все можливе, щоб саме це майбутнє бляха й настало. Темні боги показували себе жертвами психічної могутності імператора і стверджували, що насправді не мають жодного інтересу до справ матеріального світу. Тоді Магнус Багряний, чаклунський примарх Легіону Тисячі Синів, також проник у варп за допомогою забороненого чаклунства, намагаючись зупинити падіння Гора в хаос. Магнус пояснив воєначальникові, що побачене ним майбутнє є лише одним із багатьох можливих, і саме Гор здатен не допустити його здійснення. Та Гор, уже отруєний ревнощами та образою на імператора, виявився надто сприйнятливим до підступних маніпуляцій руйнівних сил. Темні боги вдавали із себе пасивні сили природи, які просто хочуть захистити всесвіт від тиранії імператора. Вони запропонували Гору стати рятівником людства. Його метою мало бути повалення тирана батька, щоб повернути владу в імперії тим, хто її дійсно виборов, тобто примархам та звичайним воїнам Астартес. Засліплений гнівом через батька та керований власною гординою, Гор прийняв пропозицію хаосу. Темні боги зцілили його смертельну рану і наповнили воєначальника силою варпу. Зрікшись присяги імператору, Гор таємно присвятив себе хаосу неділимому, проте приховав це від більшості свого легіону. Натомість він використовував для заколоту гасла про несправедливість Терри. Так, вийшовши з храму Змія, він вже почав брехати навіть своєму власному легіону. Для рядових космодесантників та галактики він залишався все тим самим лояльним воєначальником. Масове ж відкрите поклоніння хаосу всередині синів Гора почнеться значно пізніше. Як я зазначав вище, на цьому етапі Гор використовував гасла про корумповану раду Терри та божевілля імператора, щоб залучити воїнів на свій бік, при цьому він не використовував відкрите чаклунство. Після зцілення він почав таємно збирати союзи серед інших примархів. Окрім Лоргара, який і підготував цю зраду, першими Гор залучив до змови Ангрона з Пожирачів світів та Мортаріона з Гвардії Смерті, зігравши на їхній ненависті до тиранії батька. Згодом, за допомогою маніпуляцій та демонічного впливу, він схилив на свій бік і Фулгріма з дітей імператора, а вже за ними пішли численні полки імперської армії та кілька легіонів титанів Адептус Механікус. Магнус Багряний, примарх Тисячі Синів, передбачив дії Гора завдяки психічним мистецтвам свого легіону, тим самим, що були заборонені кількома роками раніше на Нікейському соборі. Цей самий Нікейський едикт повністю забороняв легіонам використовувати бібліаріїв та взагалі будь-яке чаклунство. Окрім того, усвідомивши загрозу, Магнус вирішив попередити імператора про майбутню зраду його найулюбленішого сина. Розуміючи, що часу вже майже не залишилося, він сам порушив свій же едикт та використав чаклунство, аби надіслати своє послання крізь варп в астральній формі. Послання Магнуса зрештою прорвало надзвичайно потужні психічні бар'єри імператорського палацу на Террі. Воно зруйнувало захисні бар'єри, які сам імператор наклав на палац, зокрема і ті, що охороняли його таємний проєкт у імперських підземеллях, де він саме й працював над створенням людського шляху до павутиння. Але як примарх зміг пробити бар'єри самого імператора, спитаєте ви? А я вам розповім.
У момент того, коли Магнус надсилав повідомлення, у варпі до нього звернулася таємнича сила, яка насправді була богом хаосу Дзінчем, яка запропонувала йому додаткову енергію, бо його власної вже не вистачало. Магнус прийняв цю силу, засліплений бажанням врятувати імперіум, і саме ця надприродна потужність перетворила його послання на психічний таран. Його психічний удар буквально розірвав делікатне обладнання Золотого Трону і пробив діру в ізоляційному полі Вебвею. Через цю діру в підземелля палацу хлинули незліченні орди демонів, а імператор був змушений кинути усі сили Кустодес та сестер тиші на утримання цього підземного розлому. Зрештою, імператор буде змушений зайняти своє місце на Золотому Троні, запечатати таким чином портал Вебвею зсередини імператорського палацу, щоб урятувати Терру від знищення, що фактично прирече проєкт Павутиння на провал. І відтепер, поки демонічні орди погрожуватимуть прорватися крізь пролом і дістатися Терри, Золотий Трон залишатиметься в'язницею для імператора. Усвідомивши зраду Гора, імператор водночас відчув глибоку лють через дії Магнуса. Прагнучи доставити своє попередження, Магнус порушив Нікейський едикт, використав заборонене чаклунство та безповоротно зруйнував таємний проєкт Павутиння. Замість того, щоб вислухати сина, імператор оголосив його злочинцем, чиє невігластво прирекло Терру на підземну війну з демонами. Ситуацію погіршувало ще й те, що 15-й легіон уже давно страждав від жахливих мутацій, відомих як плотозміна, прокляття таємно накладеного богом хаосу Дзінчем на їхнє генонасіння. Але і це ще не все. 15-й легіон також був відомий практикою магії, офіційно забороненої в Імперіумі. Тоді імператор наказав примарху Леману Рассу зібрати легіон космічних вовків разом із сестрами тиші і узяти Магнуса під варту. Вони мали доставити його на Терру для суду за порушення Нікейського едикту. Та воєначальник Гор перехопив цей наказ. Він переконав Расса, який завжди відчував огиду до чаклунства Магнуса, що імператор змінив свою волю і прагне повного знищення тисячі синів. І хоча Магнус, зрозумівши, як ним маніпулювали сутності й матеріуму, був готовий добровільно прийняти покарання, його горде мовчання та маніпуляції Гора перетворили Расса з тюремника на ката. Расс не знав, що Магнус у розпачі відключив планетарну оборону, закрив псайкерський зв'язок і заборонив своєму легіону чинити опір. Расс годинами намагався зв'язатися з Магнусом, він буквально благав брата: «Вийди, здайся, і я заберу тебе живим на Терру». Але оскільки Магнус мовчав, прийнявши покарання, Расс вирішив, що він повністю зрадив Терру і готує пастку, тому і віддав наказ про повномасштабний штурм планети. Трагічним наслідком цього рішення стало спалення світу Просперо, яке назавжди штовхнуло вцілілих бійців 15-го легіону в обійми хаосу. Невідомо для імператора, легіон носіїв слова вже тривалий час таємно сповідував віру у споконвічну істину хаосу. Планетарний губернатор Іствана III Вардус Праал збожеволів від гордині і відмовився платити нові непомірні податки Раді Терри та оголосив про незалежність системи. Гор використав цей заколот у власних цілях. Під проводом повернення світу до підпорядкування імперії та штурму хорального міста він почав стягувати війська до системи Істван. І хоча 4 легіони під його безпосереднім командуванням, а саме сини Гора, пожирачі світів, гвардія смерті та діти імператора вже готувалися до заколоту, у кожному з них усе ще залишалися лояльні елементи, що складали близько третини сил. Переважно це були космодесантники терранського походження, яких імператор особисто рекрутував на початку Великого Хрестового походу. Гор вирішив зібрати їх усіх у першому ешелоні штурму, щоб пустити їх, так би мовити, на м'ясо та назавжди позбутися внутрішньої опозиції. Воєначальник відправив приречених на смерть Астартес на поверхню планети. Вони мали штурмувати хоральне місто, але без попередньої артилерійської підготовки. Флот прибув на орбіту нібито для блискавичного та почесного штурму, але вмить, коли лоялісти зламали оборону повстанців, вони були зраджені. Гор наказав скинути на планету смертоносні вірусні бомби.
Цю трагедію не вдалося попередити, але вдалося пом'якшити. Це зробив капітан Сол Тарвіц із дітей імператора. Перебуваючи на орбітальному кораблі Андроніус, він розкусив наміри зрадників і попередив капітана Натаніеля Гарро на фрегаті Ейзенштейн. Після цього Тарвіц викрав десантну капсулу, спустився на поверхню Іствана-3 і встиг скоординувати лоялістів із усіх 4 легіонів. Він закликав їх негайно сховатися в підземних бункерах та герметичних катакомбах, щоб ті не померли від бомбардування Гора. Ті, хто почув попередження Тарвіца або встиг передати його по внутрішніх каналах зв'язку, змогли забарикадуватися в герметичних підземних бункерах та прадавніх катакомбах ще до падіння бомб. А от цивільне населення Іствана-3 такого шансу не отримало. 12 мільярдів людей загинули майже миттєво, коли смертоносний вірус-пожирач життя був розпилений у повітрі. Цей штучний біогенний патоген діяв на молекулярному рівні. Він миттєво руйнував клітинні мембрани та розривав вуглецеві зв'язки в усій органіці. За лічені хвилини люди, тварини та рослинність планети розчинилися, перетворившись на гниючу маслянисту рідину, що супроводжувалося виділенням колосальних об'ємів легкозаймистого метану. І от щойно датчики зафіксували максимальну концентрацію газів у повітрі, воєначальник Гор віддав наказ відкрити вогонь з орбітальних лазерних батарей лінкора «Дух помсти». Одиночний залп підпалив перенасичену метаном атмосферу, спровокувавши вогняний шторм планетарного масштабу. Цей термічний вибух випалив кисень навіть у верхніх шарах планети та спробував пропалити гермозатвори сховищ, де ховалися лоялісти. Окрім цього, психічний удар від одночасної загибелі біосфери цілої планети прокотився крізь варп жахливим криком, який на кілька годин засліпив астропатів сонячної системи та частково затьмарив ментальний орієнтир астрономікона. Побачивши крізь термічні сканери, що вогонь не знищив укриття лояльних Астартес, примарх пожирачів світів Ангрон впав у шалену лють. Замість планомірної облоги він самовільно наказав десантним капсулам висаджуватися прямо в палаючі руїни хорального міста, повівши за собою 50 рот космодесантників-зрадників у безумну лобову атаку. Гор був розлючений цим тактичним ходом свого брата, який ламав увесь графік його кампанії. Проте, щоб не підривати довіру до себе, він змушений був підтримати Ангрона силами синів Гора, Гвардії Смерті та дітей Імператора, що втягнуло зрадників у виснажливе підземне протистояння. Водночас для лояльних сил з'явився шанс. Ще під час перших вірусних ударів Натаніелю Гарро на пошкодженому фрегаті Ейзенштейн вдалося прорвати орбітальний вогонь лінкорів-зрадників та здійснити екстрений стрибок у варп, аби доставити на Терру страшну звістку про зраду воєначальника. Тим часом на самому Іствані-3 залишки лоялістів під командуванням капітанів Тола Тарвіца, Гарвіеля Локена та Таріка Торгадона розгорнули відчайдушну барикадну оборону в руїнах хорального міста. Їхній запеклий спротив затримав стратегічні плани Гора майже на 3 повних місяці. Проте, не дивлячись на усе це, лояльні бійці були приречені. Вони воювали в умовах повної відсутності логістики та підтримки з повітря. Ба більше, вони перебували під нищівними залпами плазмових гаубиць титанів класу «Диктатор» зі зрадницького дивізіону Легіо Мортіс, які методично випалювали цілі квартали. Іначе цього було замало, але у розпал облоги відбувся ще й внутрішній розкол серед лоялістів. Капітан 13-ї роти дітей імператора Люцій, керований патологічною заздрістю до лідерства Тола Тарвіца та прагненням повернути прихильність примарха Фулгріма, пішов на підлу зраду. Цей зрадник таємно зв'язався з лордом-командувачем Ейдолоном і відкрив ворожим штурмовим термінатором прохід до тилових бастіонів палацового комплексу, особисто вирізавши лояльних бійців своєї колишньої роти. Це дозволить Гору кинути в прорив і Єзекіля Абаддона та Аксиманда для ліквідації лідерів Морнівалю. У кривавій ближній сутичці на руїнах преторіанського палацу Аксиманд обезголовив Торгадона. Побачивши загибель брата, знесилений Локен скерував усю свою лють на Абаддона, проте зазнав тяжких поранень. Абаддон уже готувався завдати фінального удару, коли випадковий артилерійський залп обрушив опорні колони споруди. Локена поховало під завалами бетону, через що перший капітан зрадників вважав його загиблим і віддав наказ про відступ. Тоді останні кілька сотень лоялістів почали відступати до зруйнованої цитаделі.
Втомившись від затяжних вуличних боїв, які зривали графік наступу на Терру, Гор наказав усім своїм силам терміново евакуюватися на орбіту. Відразу після цього лінкори воєначальника обрушили на хоральне місто фінальний нищівний залп. І тоді макрогармати та циклонічні торпеди Гора перетворили останні осередки опору на радіоактивний попіл. Значна частина подальших успіхів Гора стала можливою завдяки стратегічному розгортанню сил, яке він здійснив ще до перших пострілів на Іствані-3. Йому вдалося залучити до заколоту примархів Ангрона та Мортаріона, зігравши на їхній особистій образі та зневазі до тиранії імператора. Фулгрім із дітей імператора піддався згубному впливу Слаанеш через ксеноську зброю Лаера, що розмила моральні орієнтири його марнославного легіону. Усередині цього клинка був ув'язнений могутній демон світла Слаанеш, який шепотів на вушко Фулгріму різні збочення, що в принципі і призвело до того, що він зрадив імператора. Також поруч із Гором стояв уже відомий нам Лоргар із Носіїв Слова, головний ідеолог та архітектор майбутньої релігійної війни. Сам Гор, про зрадницьку природу якого все ще не здогадувались лояльні імператору примархи, провів ще одну диверсійну операцію. Він заздалегідь відправив 3 найпотужніші лояльні легіони – темних янголів, кривавих янголів та ультрамаринів у віддалені куточки галактики. Кривавих янголів Сангвінія було спрямовано у пастку до заповненого демонами кластера Сігніс, а ультрамаринів Робута Гілімана на планету Калт, де вони мали з'єднатися з великим угрупованням Носіїв Слова для начебто спільної кампанії. Насправді ж Гор уже віддав наказ першому капітану Кору Фаерону підготувати там раптовий удар у спину, щоб повністю ізолювати та знекровити 13-й легіон. Тим часом імперські кулаки та білі шрами дислокувалися надто близько до сонячної системи, тому Гор уникав прямого контакту із ними, хоча помилково розраховував, що Джагатай Хан, примарх 5-го легіону, згодом підтримає його через їхню особисту дружбу. Ще однією спробою переманити на свій бік лояльних примархів стосувалася Ферруса Мануса. Ще на початковому етапі змови Гор доручив Фулгріму переманити свого найближчого друга на свій бік. Фулгрім спробував схилити лідера залізних рук на бік заколотників, пропонуючи йому використати містичні ксенотехнології. Проте для Мануса, чий легіон сповідував філософію суворого самовдосконалення та заперечення слабкості, ця пропозиція стала смертельною образою, тож таким чином спроба провалилася. Фулгрім, не виконавши завдання, ледве врятувався від гніву брата і, аби компенсувати свою невдачу перед ним, пообіцяв особисто принести воєначальнику відрубану голову Ферруса Мануса під час майбутнього зіткнення на Іствані-5. Серед інших примархів, які готувалися приєднатися до заколоту, Конрад Керс, нічний привид, перебував у стані глибокого ментального надлому. Страждаючи від жахливих пророчих видінь майбутнього і вже спаливши свою рідну планету Нострамо через бунт населення, лідер повелителів ночі перебував у бігах, знаючи, що імператор оголосив його злочинцем за криваві методи ведення війни. Тим часом примарх Альфа-легіону Альфарій та його темний близнюк Омегон ухвалили рішення підтримати воєначальника на основі абсолютно парадоксальної логіки. Секретна ксеноорганізація Кабала показала їм видіння майбутнього, згідно з яким перемога Гора призвела б до самознищення людства, що назавжди позбавило б сили хаосу їхнього головного джерела живлення і таким чином навпаки б врятувало галактику. Керуючись цим пророцтвом, близнюки пішли проти батька заради знищення його головного ворога. Жабо-гадюкінг у його найкращому виконанні. А от Пертурабо, примарх залізних воїнів, керувався суто дитячими образами. На відміну від Лоргара чи Фулгріма, він ніколи не схилявся перед хаосом і зневажав релігійне поклоніння темним богам, вважаючи магію проявом духовної слабкості і загрозою для раціонального розуму. Тому він приєднався до Гора суто з політичних та особистих причин. Роками його легіону доручали найважчі й найкривавіші облоги, без жодного визнання, тоді як усю славу забирав Рогалдорн з імперських кулаків.
коли Пертурабо у нападі гніву спалив свою рідну планету Олімпію, мотивуючи це тим, що таким чином він придушив повстання, він зрозумів, що імператор ніколи не пробачить йому цього воєнного злочину. Гор майстерно скористався цим розпачем, пообіцявши залізним воїнам прощення та статус головних архітекторів нової імперії, що змусило прагматичного, але обережного Пертурабо стати під прапори зрадників. 1000 синів ніколи не планували приєднуватися до повстання, але шлях, який Дзінч таємно готував для цього легіону та його могутнього псайкера-примарха Магнуса Червоного, зрештою все одно призведе їх у пастку хаосу. Коли Магнус своїм психічним проривом зруйнував захист Терри та проєкт Павутини, імператор був розлючений, але він не хотів убивати Магнуса. Магнус був занадто цінним генетичним та псайкерським шедевром. Наказ імператора Лемону Расу був чітким – вирушити на Просперо та заарештувати Магнуса, потім доставити його живим на Терру, щоб він покинув чаклунство, покаявся і сів на золотий трон, стримуючи прорив демонів замість батька. Гор миттєво зрозумів, якщо Магнуса привезуть на Терру живим, він усе розповість імператору, і заколот Гора буде викритий завчасно. Гор розіграв карту улюбленого сина та військового лідера і заявив Рассу, що батько надто м'який до Магнуса, бо той його син. Насправді ж ситуація змінилася. Гор вкотре збрехав, ніби отримав нові таємні інструкції з Терри, згідно з якими Магнус уже повністю перейшов на бік хаосу і його неможливо врятувати. Як ви розумієте, Лемон Рас безмежно довіряв Гору як воєначальнику і брату. До того ж, Рас і сам давно мріяв покарати Магнуса за порушення Нікейського едикту про заборону магії. Таким чином, слова Гора впали на ідеально підготовлений ґрунт зневаги Раса до чаклунів. Все це вилилося у несподіваний напад космічних вовків та сестер тиші на Просперо, який перетворився на криваву катастрофу, відому як спалення Просперо. Кульмінацією цього штурму стало повне знищення Тізки, біломармурової столиці планети, де у вогні загинули унікальні пірамідальні бібліотеки стародавніх знань, які 15-й легіон оберігав понад усе. На центральній площі міста, посеред руїн, що палали, Магнус зійшовся у фінальному поєдинку з Лемоном Расом. У цьому титанічному зіткненні психічної сили та залізних м'язів Рас зумів засліпити брата, підняти його над собою і зламати йому хребет. В останню мить, коли кістки примарха трощилися, а його воїни масово мутували через раптово пробуджену плотозміну, Магнус у розпачі вимовив слова забороненого закляття. Він звернувся до Дзінча, пропонуючи свою душу в обмін на порятунок залишків свого легіону. Бог чаклунства із задоволенням прийняв цю жертву і миттєво переніс пошматованих воїнів та матеріальну оболонку примарха крізь варп на демонічний світ, що згодом став відомим як планета чаклунів. Там сутність Магнуса розпалася на кілька психічних уламків, і лише згодом, об'єднавши свій розум із силами імматеріуму, він остаточно переродиться на демонічного примарха Дзінча. Відтепер він прагнув лише помсти батькові за те, що вважав зрадою, так і не усвідомивши до кінця, що головним архітектором цієї трагедії та його падіння був саме воєначальник Гор, який навмисно перекрутив наказ Терри про арешт на наказ про повне винищення. Таким чином, Гор прибрав з шахівниці імператора найсильнішого псайкера Всесвіту і змусив лояльного Лемона Раса своїми руками знищити брата, замість того, щоб привести його на допомогу Террі. У той час, як космічні вовки, імперські кулаки та білі шрами дислокувалися відносно близько до Терри, інші легіони, гвардія Ворона, Саламандри та Залізні Руки також залишалися непохитно вірними імператору. Проте 3 останні легіони невдовзі мали заплатити найстрашнішу ціну в історії Астартес за цю свою лояльність. Паралельно з ізоляцією військових сил батька, Гор розгорнув масштабну таємну операцію на Марсі, прагнучи позбавити Терру її головної кузні. Саме на Марсі були зосереджені найбільші у людській галактиці заводи, гігантські мануфактури, плавільні цехи та наукові лабораторії. Жоден інший світ у галактиці не міг зрівнятися з Марсом за рівнем знань та виробничих потужностей. Марс повністю забезпечував великий хрестовий похід зброєю, бо саме тут виплавляли обладунки для космодесанту, збирали танки Лемон Рас і Малькадор, створювали болтери, цепні мечі та мільярди тонн боєприпасів для імперської армії.
Крім того, Марс був домом для найпотужніших легіонів титанів, включно з легендарним дивізіоном Legio Mortis. Використовуючи свого дипломатичного представника Магоса Регула, воєначальник Гор уклав таємний союз із генерал-магосом Кельбор-Халом, найвищим керівником Адептус Механікус. Гор підкупив техножарців не лише кресленнями конструктору стандартних шаблонів. Головним важелем впливу стало те, що Гор допоміг Кельбор-Халу відкрити так звані сховища Моріату, запечатані імператором підземні каземати з технологіями штучного інтелекту та забороненого варп-коду. Обіцянка повної свободи від наукових обмежень імператора розколола Марс. Це породило фракцію темних Механікус та забезпечило зрадникам безпрецедентну промислову підготовку. Вони отримали повне логістичне забезпечення і потужність легіонів титанів, без яких масштабний наступ на сонячну систему був би неможливим. Ненадовго повернемося до капітана Натаніеля Гарро, який, як ви пам'ятаєте, прорвав блокаду Іствана-3 і дивом дістався сонячної системи, щоб повідомити про зраду Гора. Так ось, на Террі його зустрів Рогал Дорн. Спочатку примарх імперських кулаків відмовився вірити у зраду брата і ледь не вбив Гарро за такі слова. Проте, вислухавши записи бортових систем фрегата та ментальні свідчення, Дорн усвідомив жахливу істину. Дорн, який на той час виконував обов'язки магістра оборони Терри, негайно проінформував про це Малкадора Сигіліта. І тоді вони спільно ухвалили рішення. Гор Луперкаль оголошується ворогом людства, позбавляється усіх титулів і підлягає негайному знищенню. Оскільки сам Дорн мав залишатися на Террі для будівництва укріплень палацу, командування каральними силами доручили Ферусу Манусу, примарху Залізних Рук, який перебував ближче до зони конфлікту, але про це трішечки пізніше. Зараз повернемося до Іствана-3. Планета Істван-3 після завершення тримісячного звірства перетворилася на випалену, просочену токсинами та радіоактивними ізотопами пустелю. Біосфера світу була повністю знищена, мільярди тонн органічного попелу, що залишився від 12 мільярдів жителів та спаленої рослинності, перетворилися на щільні пилові хмари, які назавжди закрили собою небо. Від колись величного біломармурового хорального міста та інших наземних мегаполісів залишилися лише почорнілі шрами розплавленого граніту та застиглого скла. Попри те, що комбінований удар вірусних бомб та термічний вогняний шторм випалили кисень з атмосфери в перший же день, остаточне спустошення розтягнулося на 90 діб запеклих підземних боїв Астартес. Тепер, коли останні вогнища опору лоялістів були придушені фінальними орбітальними залпами циклонічних торпед, Істван-3 продовжував бездиханно обертатися навколо свого сонця. Планета перетворилася на мертвий радіоактивний монумент люті Гора Луперкаля, над яким у самому імматеріумі ще довго вирував жахливий психічний шторм, відлуння передсмертного крику цілого світу, що назавжди спотворило цей сектор галактики. Після ліквідації останніх осередків опору лоялістів у підземеллях Іствана-3 флот воєначальника здійснив короткий внутрішньосистемний переліт до сусіднього світу Іствана-5. Ця колосальна армада могутніх лінкорів та штурмових носіїв везла військову еліту 4 легіонів космодесанту, які пройшли жорстоку внутрішню чистку і тепер складалися виключно з тих воїнів, чия вірність належала особисто Гору. Величезні десантні транспорти імперської армії доставляли мільйони озброєних солдатів, дивізіони важких танків та облогову артилерію. Разом із ними на Істван-5 було передислоковано виснажений боями на сусідній планеті дивізіон титанів Legio Mortis. Темні техножерці терміново перезаряджали плазмові реактори гігантського титана класу Імператор під назвою Дієс Іре, готуючи його бойові системи та братні машини війни до нового вивільнення нищівної енергії. Тим часом Терра відправила на Істван-5 колосальний флот, що складався із 7 легіонів космодесанту. В авангарді йшли Залізні Руки, Саламандри та Гвардія Ворона. Підкріпленням виступили Повелителі Ночі, Залізні Воїни, Носії Слова та Альфа-Легіон.
Гор чудово знав, що його оголосили зрадником і що за його головою летить ця величезна армія, і саме тому він навмисно вибрав Істван-5 як поле бою. Фінальна перемога зрадників на Іствані-3 була оплачена страшною ціною та 3-місячною затримкою графіка, але саме у полум'ї цієї братовбивчої бійні легіони Гора пройшли унікальне ментальне загартування. Вони подолали головне генетичне табу космодесанту, навчилися без вагань проливати кров Астартес. Тепер армія воєначальника була не просто готова, а жадала повномасштабної війни з колишніми братами. Гор тверезо оцінював ситуацію і чудово розумів свою головну перевагу. Він вважав, що каральні легіони імператора, що летіли до системи, усе ще мислили застарілими категоріями шляхетності і психологічно не були готові вбивати власну кров. Воєначальник був непохитно переконаний, що саме ця моральна слабкість і хаос серед лоялістів у перші хвилини бою стануть для них смертельним вироком. Гор збирався завдати імперіуму та самому імператору удару такої жорстокості, що його відлуння прокотиться крізь тисячоліття. Проте підготовка цієї пастки розпочалася задовго до перших пострілів на Іствані-3. На самому початку змови, коли Гор тільки-но одужав на Давіні, він наказав Фулгріму вирушити на зустріч із його найближчим братом – Феррусом Манусом. Перед цим Фулгрім відправив основні сили свого 3-го легіону та 28-го експедиційного флоту до системи Істван для з'єднання з воєначальником. Сам же фінікієць, так називали Фулгріма до початку єресі Гора, з невеликим ескортом терміново прибув до 52-го експедиційного флоту Залізних Рук, з якими до цього спільно упокорював світ Каліндес-4, який був захоплений орками. Між лідерами та воїнами обох легіонів роками існували непорушні узи шляхетного братерства. Символом цієї близькості була зброя. Колись у кузнях Терри вони викували один для одного найкращі витвори. Феррус виплавив для Фулгріма витончений вогняний клинок, а Фулгрім у відповідь створив для брата гігантський молот «Руйнівник світів». Фулгрім був абсолютно впевнений, що Феррус підтримає заколот, тому відкрив одразу свої наміри під час приватної аудієнції в Анвіларіумі, гігантській особистій кузні Санктумі Ферруса на борту його флагмана Феррум. Проте пропозиція зрадити батька викликала у лідера Залізних Рук абсолютний шок та праведну лють. Коли схиблений Фулгрім продемонстрував йому проклятий ксеноський клинок Лаера і почав говорити про нову істину варпу, Феррус Манус, чиї передпліччя були покриті некронським некродермісом, підняв свій бойовий молот. Горгон відповів фінікійцю безкомпромісною силою, твердо вирішивши стратити брата-зрадника прямо у кузні, перш ніж його єресь остаточно поглине легіон. Коли Манус зрозумів, що його улюблений брат став зрадником, він підняв крушитель світів, а Фулгрім у відповідь оголив срібний ксеноський меч Лаера. Почався шалений поєдинок двох напівбогів прямо серед розпечених горнів і верстатів кузні. Феррус Манус був фізично сильнішим, і його лють давала йому перевагу. Потужним ударом свого молота Феррус ущент розтрощив вогняний клинок Фулгріма, той самий меч, який Феррус колись сам викував для брата. Вибух розплавленої енергії меча приголомшила обох примархів. Фулгрім упав на коліна, беззбройний і беззахисний, а Феррус замахнувся молотом, щоб одним нищівним ударом розбити братові голову і назавжди покінчити з його єрессю. У цю фатальну секунду демон, який сидів усередині його клинка Лаера, випустив потужну хвилю психічної енергії Слаанеш. Цей ментальний спалах на мить засліпив Мануса і паралізував його залізні руки. Користуючись цим заціпенінням, Фулгрім вихопив свій ксеномеч, піднявся і замість того, щоб продовжувати бій, завдав Феррусу сильного удару, який збив Горгона з ніг. Фулгрім розумів, що весь флот Залізних Рук зараз підніметься по тривозі. Тоді він кинувся до свого евакуаційного десантного корабля «Громовий яструб». І поки Феррус приходив до тями, Фулгрім разом зі своєю охороною прорвався до ангарів, злетів і на максимальній швидкості вийшов у істинний космос, здійснивши стрибок у варп до флоту Гора.
Воєначальник прийшов у лють через провал Фулгріма, який не зміг залучити Феруса Мануса до заколоту, проте миттєво інтегрував цю невдачу у свій глобальний стратегічний задум. Гор розумів, що каральна відповідь Терри тепер неминуча, тому вирішив перетворити каральну експедицію імператора на власну тактичну перемогу. Він наказав Фулгріму терміново перекинути Третій легіон до системи Істван, щоб перетворити пустельну планету Істван-5 на гігантський військовий мішок. Фінікієць, чий розум дедалі більше поринав у збочене прагнення до естетичної досконалості, сприйняв це завдання як шанс побудувати бездоганний оборонний плацдарм. Під його особистим кураторством інженерні дивізіони темного механікуму розпочали колосальні тектонічні роботи, змінюючи ландшафт сумно відомої Ургальської западини. Вони звели грандіозну, глибоко ешелоновану мережу бункерів, залізобетонних капонірів та протитанкових траншей вздовж усього чорного скелястого хребта плато Ургал. Головною цитаделлю оборони стали монолітні руїни прадавньої ксеноської фортеці, чий темний камінь мав природну здатність екранувати теплові випромінювання та поглинати радарні сигнали лояльних флотів імператора. У тіні цих древніх мурів техножерці замаскували важкі батареї зенітних лазерів Харибда та підземні шахти з протикорабельними циклонічними торпедами. Усі системи живлення фортифікацій були під'єднані до мобільних геотермальних реакторів, захованих глибоко в надрах плато. Таким чином, Гор і Фулгрім створили абсолютну інженерну ілюзію. З орбіти оборонний вал виглядав як поспіхом облаштований табір повстанців, проте його реальна вогнева міць була здатна витримати будь-яке орбітальне бомбардування. Якщо легіони імператора прагнули виконати наказ Терри та знищити воєначальника, їм довелося б здійснити пряму висадку піхоти безпосередньо в Ургальську западину, прямо під приціл замаскованих гармат зрадників. Охоплені глибокою люттю через зраду колишніх побратимів, Манус та його легіон залізних рук без вагань прийняли каральний наказ Терри, переданий через Рогала Дорна. Свідчення ж вцілілих лоялістів із фрегата Ейзенштейн розкрили справжній масштаб злочинів воєначальника. Саме тому Дорну довелося мобілізувати колосальні сили з 7 легіонів космодесанту, призначивши Феруса Мануса головнокомандувачем усієї цієї операції з утилізації заколотників. Згідно зі стратегічним планом, наступ мав відбуватися 2 ешелонами. До першої хвилі штурму, тобто бойового авангарду, увійшли залізні руки, саламандри Вулкана та гвардія Ворона Корвуса Коракса. Лідер залізних рук так палав жагою особистої помсти Фулгріму, що наказав своїм передовим лінкорам здійснити форсований переліт до системи Істван. Через цей поспіх Ферус Манус прибув до планети лише з елітною кастою своїх воїнів, ветеранами-термінаторами Морлок, тоді як основна бронетехніка та важкі облогові колони його легіону безнадійно відстали у Варпі. Друга хвиля каральних сил, яка мала висадитися відразу після закріплення авангарду на плацдармі, складалася з залізних воїнів, володарів ночі, Альфа-легіону та носіїв слова Лоргара. Ані Рогал Дорн на Террі, ані Ферус Манус на передовій не підозрювали, що Гор уже таємно схилив лідерів цих 4 легіонів на свій бік. Пертурабо прагнув розплати з Дорном за роки принижень, Альфарій діяв за парадоксальним ксенопророцтвом Кабали, а Лоргар розгортав свої сили як ідеолог цього повстання. Зрадники отримали від воєначальника чіткий наказ – підтримувати ілюзію повної лояльності Террі, щоб заманити першу хвилю каральної експедиції в ідеальне вогняне кільце. Для початкового штурму чорних пісків Іствана-5 лоялісти задіяли тисячі десантних капсул та важких трансатмосферних транспортів «Громовий птах». Як я зазначав вище, бойовий авангард першого ешелону особисто очолив розлючений Ферус Манус. Разом із його 10-м легіоном у самовбивчий наступ йшли саламандри під проводом Вулкана та гвардія Ворона під командуванням свого примарха Коракса.
Легіон Вулкана розгорнув фронтальний штурм лівого флангу оборонних редутів зрадників, пробиваючись крізь вогонь гвардії смерті Мортаріона. На протилежному боці Ургальської западини швидкі та приховані підрозділи Коракса завдали потужного удару по правому флангу противника. Тим часом сам Феррус Манус, перший капітан залізних рук Габріель Сантор та 10 повних рот елітних термінаторів-морлоків, одягнених у важкі обладунки, намертво пробили центр ворожого фронту, прагнучи дістатися до позицій дітей імператора. Справжній масштаб цього зіткнення був колосальним. У задимленій низовині зійшлися понад 140 тисяч лояльних Астартес проти майже 100 тисяч загартованих у боях зрадників Гора. Проте, як я й казав раніше, воєначальник заздалегідь прорахував точну геометрію висадки сил імператора. Війська зрадників чинили методичний та планомірний опір, навмисно імітуючи відступ оборонних ліній. Вони затягували захоплений бойовим азартом авангард Ферруса Мануса все глибше у плато Ургал. Прямо у вогневу пастку, де кожен квадратний метр був заздалегідь пристріляний прихованими батареями важких бомбардирських гармат Медуза та облогових танків. І тоді поле бою в Ургальській западині перетворилося на різанину апокаліптичних масштабів, де колишні брати по зброї зійшлися у війні, якій не було рівних за жорстокістю. Земля здригалася від кроків гігантських бойових машин. Титани бога машини під назвою Легіо Мортіс крокували крізь дим, випалюючи цілі штурмові колони своїми турелями палаючого світла. Кров героїв і зрадників змішувалася з чорним вулканічним піском. Ситуацію погіршували закутані в каптури геретики темного механікуму, які випустили на поле бою свої найстрашніші осквернені варпом розробки. Використовуючи заборонений демонічний код, викрадений із секретних сховищ Марса, вони паралізували логістичні системи лояльних танків та нацькували на бійців кібернетичних автоматонів, чий метал мутував під дією енергії імматеріуму. Щосекунди в радіоактивному пилу гинули сотні воїнів, а Ургальська западина перетворювалася на гігантську братську могилу. Попри шалену запеклість боїв, яка тривала вже понад 3 години, ситуація повністю контролювалася Гором. Зрадники навмисно заманювали 3 лояльні легіони глибше в низовину, виснажуючи їхній боєзапас та відрізаючи від тилових ліній евакуації. Втомлені, але натхненні фальшивим успіхом воїни Вулкана та Коракса з останніх сил продовжували тиск, очікуючи наближення другого ешелону – 4 легіонів підкріплення, які, як вони вірили, мали завдати фінального переможного удару. Лоялісти й не підозрювали, що кожна хвилина їхнього наступу лише щільніше затягувала петлю пастки, а зрадники другої хвилі вже виходили на орбітальні позиції, чітко знаючи свої ролі у цій виставі. Зрештою, залізним рукам, гвардії Ворона та Саламандрам вдалося успішно пробити протиповітряну оборону зрадників і закріпитися в Ургальській западині. Але ціною цього тактичного успіху стали колосальні людські та матеріальні втрати. Охоплений праведним гнівом через особисту зраду брата, Феррус Манус категорично відкинув раціональні застереження Корвуса Коракса та Вулкана. Горгон наказав своїм синам продовжувати лобовий штурм і кинувся навздогін відступаючим синам Гора та дітям імператора, прагнучи знайти та особисто стратити Фулгріма. За примархом у прорив рушили його найважчі підрозділи – елітна каста термінаторів-морлоків та штурмові бронетанкові дредноути 10-го легіону, які, як я вже згадував, повністю відірвалися від основних сил каральної експедиції. Те, що починалося як каральний удар Терри по позиціях заколотників, стрімко перетворювалося на наймасштабнішу та найкривавішу піхотну битву у всій історії Великого Хрестового походу. На чорних вулканічних пісках Іствана-5 в одночасному смертельному зіткненні зійшлися понад 240 тисяч генетично модифікованих напівбогів Астартес. Ця титанічна за чисельністю та безпрецедентна за рівнем жорстокості бійня з усіх найстрашніших причин невдовзі увійде до імперських хронік під назвою «Різанина в місці висадки». Битва стане точкою неповернення, що назавжди розколола історію людської цивілізації на до та після.
Ургальська западина тим часом стрімко перетворювалася на спотворену та задимлену пустку під ногами сотень тисяч астартес та гусеницями їхньої важкої бронетехніки. Лояльних примархів можна було знайти саме там, де битва вирувала найжорстокіше. Корвус Коракс із гвардії Ворона здіймався над полем бою, використовуючи унікальні реактивні крила свого джетпака і точними чергами здвоєних пістолетів випалював командні кадри зрадників. Ферус Манус стояв у самому епіцентрі бійні. Його вкриті живим сріблом некродермісу передпліччя розчавлювали броньовані черепи заколотників, а його безкомпромісна лють штовхала термінаторів Морлоків усе глибше у ворожі позиції. Водночас вулкан із Саламандр, закутий в обладунок кузні, громив редути гвардії смерті ударами свого гігантського молота під назвою «Той, що несе світанок», розбиваючи композитну броню ворогів так же легко, як дрони ЗСУ відривають ніжки російських окупантів. Але не варто недооцінювати примархів-зрадників. Вони несли смерть так само люто, але кожен у власному схибленому відображенні. Ангрон із пожирачів світів рубав лоялістів у стані шаленого безумства, спричиненого імплантами, які звуться цвяхи м'ясника, розмахуючи своїми гігантськими ланцюговими сакирами дитя крові та п'ющий кров, майже не помічаючи, чиї саме тіла падають перед ним у кривавий чорний пісок. Фулгрім із дітей імператора — доволі іронічна назва в даному контексті, погодьтеся. Так ось, Фулгрім із дітей імператора збочено сміявся, граційно відбиваючи удари воїнів залізних рук проклятим срібним клинком Лаера, що повністю розмивав його зв'язок з реальністю. А Мортаріон із гвардії смерті, немов огидне втілення прадавніх терранських міфів про жінця, методично викошував життя лояльних штурмовиків кожним розмашистим ударом своєї величезної бойової коси безмовність. Ну а над усім цим кривавим хаосом височила воля Гора. Офіційно позбавлений усіх титулів Террою, він усе ще залишався воєначальником у серцях своїх послідовників. Перебуваючи на орбітальному містку лінкора Дух Помсти, Гор крізь призму тактичних сенсорів холоднокровно спостерігав за руйнуванням, повністю прихований і невидимий для братів, які все ще стікали кров'ю в ім'я імператора. І тоді над цим пеклом із понівеченого кераміту, оглушливого гуркоту танкових гармат і безперервного тріску болтерного вогню крізь атмосферу з ревом прорвалися тисячі десантних кораблів «Громовий яструб». Небо Іствана 5 миттєво потемнішало, слабке місцеве сонце зникло за гігантською крилатою тінню флотів підкріплення. Змучені, знекровлені та виснажені тригодинним штурмом воїни Вулкана та Коракса зустріли цю висадку радісним ревом, який прокотився Ургальською западиною. Примархи не просто раділи братам, їхні бійці були повністю виснажені. 3 години безперервного штурму в радіоактивному пилу у важких обладунках розрядили енергопакети їхньої броні, а боєзапас болтерів був практично на нулі. Прибуття другої хвилі сприймалося ними як рятівний тактичний щит, який дозволить їхнім пораненим ротам нарешті відійти в тил для дозаправки та перегрупування. Водночас побиті й закривавлені легіони, які були вірні Гору, почали бездоганно організований бойовий відступ. Вони методично згортали позиції та відходили до дальніх ксеноських бастіонів, чітко виконуючи наказ воєначальника – звільнити плацдарм навколо оборонного хребта. Саме там в цю секунду розгорталися важкі десантні рампи залізних воїнів Пертурабо та носіїв слова Лоргара, готуючи найстрашнішу пастку в історії людства. Друга хвиля, на перший погляд, лояльних легіонів космодесанту розпочала масоване десантування на північному краю Ургальської западини. Сотні важких транспортів «Громовий птах» та штурмових літаків «Громовий яструб» з ревом пробивали задимлену атмосферу, несучи на Істван-5 свіжу вогневу силу ще 4 легіонів Астартес. Проте ця свіжа сила вже не належала імперіуму. Їхні примархи таємно присягнули воєначальнику Гору задовго до початку каральної експедиції. Володарі ночі Конрада Керза, залізні воїни Пертурабо, носії слова Лоргара та Альфа-легіон Альфарія разом становили монолітну силу, що за чисельністю перевершувала весь початковий авангард лоялістів.
Щойно важкі авіаційні рампи торкнулися піску, залізні воїни Пертурабо взялися за негайне розгортання мобільних фортифікацій, бастіонів та ліній автоматизованих оборонних турелей. Примархи Коракс і Вулкан помилково вирішили, що ці інженерні укріплення зводяться для прикриття їхнього тилу від можливого контрнаступу Гора. Оскільки 3 лояльні легіони були повністю виснажені 3-годинним штурмом, а їхні боєзапаси практично закінчилися, командири наказали своїм пораненим ротам планомірно відходити під захист щойно зведених редутів другої хвилі. Тим часом свіжі, озброєні і досі не торкнуті кров'ю цієї бійні підрозділи прихованих зрадників вишикувалися в ідеальну бойову лінію, холоднокровно очікуючи на фінальний наказ воєначальника, щоб замкнути кільце оточення навколо власних генетичних братів. Залізні воїни Пертурабо миттєво захопили найвищі тактичні позиції, зайнявши зону висадки лоялістів під виглядом її термінового укріплення. Важкі десантні транспорти скидали з вантажних захватів на малій висоті цілі секції майбутніх фортифікацій. Масивні каркаси зі шляхетної пласталі з гуркотом врізалися у вулканічний ґрунт, після чого воїни-ремісники 4-го легіону починали гарячково збирати з них імпровізовані вогневі бази. Сотні автоматизованих важких турелей піднімалися зі своїх броньованих гнізд, а з трюмів кораблів виходили натовпи лоботамованих сервіторів, єдиною метою яких було миттєве підключення до центральних інфомереж керування зброєю. У цей же час носії слова Лоргара посилювали свої позиції на лівому фланзі Ургальської западини, тоді як володарі ночі Конрада Керза розгорталися на протилежному боці. Уздовж усього утвореного фронту, поміж важкими облоговими танками Пертурабо та шеренгами свіжих Астартес, перший капітан володарів ночі Яго Севатаріон, відомий як Севатар, вишукував свою еліту з першої роти – Атраментар. І тоді ці заковані у похмурі термінаторські обладунки вбивці зайняли панівні рубежі. Цей підрозділ був залізним кулаком примарха Конрада Керза. Вони виконували найскладніші завдання з винищення ворогів, де звичайного десанту було недостатньо. Втім, якщо вам цікаво, то після подій Єресі Гора атраментари фактично розпадуться. Вони втратять єдність і перетворяться на окремі банди найманців та охоронців для різних володарів хаосу. Але наша історія не про це. Усьому цьому гігантському угрупованню другої хвилі судилося стати нищівним залізним молотом, тоді як перша лінія сил Гора в глибині низини виконувала роль ковадла. Понівечені колишні брати із порожніми магазинами болтерів та зламаними клинками відступали прямо на них, помилково вважаючи ці гігантські пласталеві бастіони своїм єдиним порятунком. Тягнучи за собою колони поранених та збираючи вцілілу бронетехніку, Коракс і Вулкан повели свої виснажені сили назад до північного хребта Ургальської западини, прагнучи перегрупуватися під прикриттям свіжих сил. Лояльні офіцери безперервно надсилали на Вокс-каналах запити про термінову евакуацію, медичну допомогу та підвезення боєкомплекту. Проте лінія оборони Астартес другої хвилі на висотах залишалася моторошно мовчазною, навіть коли авангард Саламандр та гвардії Ворона підійшов до них менше ніж на 100 метрів. У цю фатальну секунду воєначальник Гор активував свою пастку. З орбітального містка лінкора Дух Помсти на командній інфомережі 4 легіонів підкріплення надійшов єдиний кодований Вокс-сигнал до атаки. Він супроводжувався залпом важких орбітальних макроснарядів, які розірвали хмари і залили ущелину криваво-червоним токсичним сяйвом. І в ту ж мить тисячі стволів загриміли вогнем зради. Залізні воїни, володарі ночі, Альфа-легіон та носії слова відкрили шквальний вогонь у спину своїм нічого не підозрюючим братам. Потужні облогові батареї Пертурабо та важкі термінатори Севатара в перші ж секунди випалили цілі роти лоялістів, перетворюючи їхні щільні шеренги на розірваний кераміт та палаючу плоть. Одночасно з цим темні механікум повністю заглушили вокс-частоти, позбавляючи каральну експедицію координації. Глибоко в низовині западини, відрізаний від тилу Феррус Манус, почув крізь тріск перешкод крики Коракса про катастрофу. У цей момент Фулгрім, який стояв навпроти нього, збочено засміявся, насолоджуючись усвідомленням того, що пастка закрилася. Війська Гора, які щойно імітували відступ, миттєво розвернулися і кинулися на ветеранські роти залізних рук.
Сотні синів Гора, штурмовиків, пожирачів світів та термінаторів Гвардії Смерті затиснули еліту 10-го легіону в Залізне кільце. І хоча термінатори-морлоки билися з відчайдушною самовідданою мужністю, розчавлюючи зрадників своїми срібними руками, сили були абсолютно нерівними. Без підтримки важкої бронетехніки та артилерії, які залишилися на террі або відстали, залізні руки прирекли себе на неминуче винищення в ту мить, коли відмовилися відступати і залишилися стояти до кінця навколо свого примарха. Легіон носіїв слова Лоргара Ауреліана заздалегідь висадився на західному фланзі плато Ургал, розгорнувши там свої штурмові лінії в ідеально прорахованій позиції для флангового удару. Коли надійшов наказ воєначальника, передні ряди гвардії Ворона, що стояли до них спиною, почали падати один за одним, немов під ударами гігантської коси. Нескінченна, щільна лінія вибухів мас реактивних болтерних снарядів розривала чорну керамітову броню, плоть і кістки, залишаючи в повітрі лише криваву імлу. Знекровлені астарти з 19-го легіону валилися на коліна, але нові скоординовані залпи зрадників негайно добували тих, хто вижив після першого удару в голову і груди. Щойно затих перший піхотний гуркіт болтерів, як із-за залізобетонних редутів носіїв слова вдарили засліплюючи яскраві смертоносні промені. Спалахи важких лаз-гармат, танків лендрейдерів, лінійних бронемашин «Хижак» та автоматизованих бастіонних турелей почали розривати не лише залишки рот гвардії Ворона, а й саму вулканічну землю під їхніми ногами, піднімаючи в небо стовпи радіоактивного ґрунту та пилу. Залізні воїни Пертурабу та носії слова Лоргара методично перезаряджали важку зброю та закидали ущелину касетними фрагментарними гранатами. Супроводжуючи кожну атаку фанатичними релігійними псалмами, вони планомірно просувалися вперед, дедалі щільніше стискаючи вогняне кільце оточення і заганяючи виснажених воїнів Корвуса Коракса, які залишилися без боєприпасів та підтримки з повітря, у безвихідну смертельну пастку. Гвардія Ворона зіткнулася віч-навіч із фанатичними шеренгами носіїв слова, на чолі яких стояли сам примарх Лоргар Ауреліан, магістр віри Кор Фаерон та перший капелан Ереб. Обидва легіони зійшлися в нещадній ближній різанині. Прагнучи зламати волю каральної експедиції, Лоргар випустив на поле бою свою найціннішу таємну формацію – Гал-Ворбак. Це були перші одержимі Астартес, чиї тіла на молекулярному рівні зрослися з сутностями варпу, трансформуючись у гротескних чудовиськ із пазурами та іклами. Мутовані гіганти кинулися на Корвуса Коракса, намагаючись захистити свого творця. Проте бойова лють і швидкість лідера гвардії Ворона виявилися неперевершеними. Своїми двометровими енергетичними кігтями він безжально одного за одним розривав одержимих на шматки, знищуючи еліту 17-го легіону. Бачачи криваве винищення своїх найближчих синів, Лоргар, охоплений люттю та розпачем, підняв гігантську булаву ілюмінарум і особисто кинувся на брата. Два примархи зійшлися в титанічному поєдинку, але Коракс, який усе життя відточував мистецтво вбивства, миттєво здобув перевагу над Лоргаром, котрий завжди залишався більше філософом та проповідником, ніж чистим воїном. Ворон загнав Лоргара в багнюку, пробив його нагрудник і вже заніс кігті для фінального смертельного удару, коли в поєдинок увірвався Конрад Керс. Лідер володарів ночі з диким криком повалив виснаженого Ворона на землю. Нічний привид діяв із тваринною брутальністю. Своїми спареними блискавичними пазурами милосердя і злоба він ущент роздер механічні крила та двигуни тяги джетпака Коракса, позбавляючи його будь-якої можливості злетіти. Керс методично шматував плоті обладунки знесиленого брата і готувався до страти. Коракс вижив лише завдяки безпрецедентній самопожертві своєї особистої гвардії, тіньових капітанів 19-го легіону. Вони живою стіною кинулися під пазурі нічного привида, віддаючи свої життя, щоб відтягнути понівеченого, але живого примарха назад до лінії відступу. Затиснуті у залізне кільце вогню та залізобетонних редутів лоялісти були приречені
приречені на безжальне винищення. Категорично відмовившись скласти зброю, залишки гвардії Ворона та Саламандр продовжували відчайдушну кругову оборону серед радіоактивного пилу, намагаючись якомога дорожче використати своє життя, як би холодно це не звучало. Попри колосальні втрати, вони якось стримували перші штурмові лінії, аж поки Гор не кинув у прорив свіжі сили гвардії смерті Мортаріона та шалених берзерків Ангрона з пожирачів світів. Цей наступ підтримувався нищівним вогнем гігантського титана класу Імператор Дієс Іре, чиї плазмові анігілятори методично плавили пласталеві барикади і випалювали цілі роти лояльних Астартес разом із їхньою легкою бронетехнікою. Канали зв'язку лоялістів остаточно затихли, перетворившись на суцільний білий шум і крики вмираючих бійців. Лише на фінальній стадії цієї кривавої зачистки, коли організований спротив каральної експедиції Терри було безповоротно розбито, на понівечене поле бою особисто спустився воєначальник Гор. Одягнений у свої гігантські обладунки з візитною карткою у вигляді розплющеного ока на них, він очолив фінальний удар першої роти синів Гора, знаменитих Джастерінів. Ці заковані у глянцево-чорні важкі лати ветерани під командуванням Фалка Кібре виступили як нещадний залізний таран, остаточно розсікаючи оборонні порядки Саламандр та завершуючи грандіозний тактичний тріумф зрадників у руїнах Ургальської западини. Будь-яка надія лоялістів на негайну евакуацію миттєво згасла, коли важкі батареї залізних воїнів методично знищили всі десантні кораблі першої хвилі прямо на злітних майданчиках. Лояльні зорельоти каральної експедиції, що залишалися на геостаціонарній орбіті, також були повністю випалені переважаючими силами флоту зрадників під командуванням самого Гора. І все ж, попри абсолютну безнадійність ситуації, поодиноким групам Астартес вдалося вижити, пробивши вогневі лінії оточення, яке стискалося навколо них. Завдяки тактиці прихованого маневрування гвардія Ворона змогла вивести з Ургальської западини більше воїнів, ніж Саламандри, які стояли на смерть навколо свого лідера. Коли Пертурабо наказав застосувати по позиціях Саламандр тектонічну зброю масового знищення, їхній примарх Вулкан зник у ядерному полум'ї. Будучи безсмертним вічним, він вижив, але у стані глибокого шоку від опіків потрапив у полон до садиста Конрада Керза, який таємно ув'язнив брата у казематах свого лінкора для тривалих катувань. Пошматований та знесилений після дуелі з нічним привидом Корвус Коракс не мав жодної можливості піднятися на борт громового яструба, оскільки небо повністю контролювалося авіацією зрадників. Натомість лідер гвардії Ворона зумів зібрати навколо себе близько 3000 уцілілих воїнів свого легіону та залишки бійців залізних рук. Вони пішки відступили з плато вглиб чорних вулканічних пусток Іствана-5. Саме там, в ущелинах, протягом наступних 98 днів вони вели відчайдушну партизанську війну за виживання, очікуючи на примарний шанс на порятунок. Шлях на Терру відкрито. Настав час принести війну самому імператору, прямо до його недосяжної твердині. Ми негайно почнемо підготовку до вторгнення на Терру та штурму імператорського палацу. І не сумнівайтеся, брати мої, він стане нашим. Це буде нелегко. Імператор та його засліплені послідовники битимуться до останнього, аби не дозволити нам зруйнувати його плани щодо власного обожнення. Без сумніву, ще пролється багато крові, і їхньої, і нашої. Але нагородою стане сама галактика. Тож скажіть мені, брати мої, ви зі мною? Коли тривала бійня нарешті завершилася, а тисячі розірваних тіл лоялістів почали масово скидати в гігантські протитанкові рви, небо Іствана-5 остаточно затягнулося щільним хімічним смогом.
Брудно-фіолетові хмари озону, перемішані з радіоактивним пилом від вибухів танкових реакторів, закрили собою горизонт. Важкий базальтовий попіл та кіптява повільно осідали на чорний вулканічний пісок Ургальської западини, і настала лякаюча, але тиша. Посеред цього випаленого індустріального пекла тисячі Астартес, вірних воєначальнику, зійшлися перед колосальною трибуною, яку звели інженери-архітектори Лоргара та геретики Марса. Гладкі монолітні поверхні споруди, збудованої у формі гігантських концентричних циліндрів, що звужувалися догори, засяяли криваво-червоним відблиском від потужних орбітальних прожекторів лінкора «Дух помсти». Основа цієї залізобетонної конструкції сягала майже 1000 метрів у ширину і нагадувала собою грандіозний похмурий амфітеатр. У самому центрі плацдарму перед підніжжям трибуни вишикувалися сини Гора, загартована внутрішніми чистками еліта воєначальника в дзеркально-зелених обладунках. Для них статус беззаперечного лідера заколоту після цього тріумфу був закріплений остаточно. Замість шляхетних імперських штандартів над шеренгами воїнів тепер височили похмурі банери з зображенням ока Гора, а тисячі сигнальних факелів відбувалися в понівеченому кераміті бійців, маркуючи початок нової, безжальної епохи в історії галактики. Над цим вогняним п'єдесталом велично височила наступна платформа, повністю зайнята штайлмейстером Малохерстом та вищими офіцерами синів Гора. Рівнем вище, на передостанньому ярусі грандіозної споруди, застигли лідери заколоту. Попри велич моменту, склад цієї касти напівбогів приховував похмуру таємницю. Примарх Альфа-легіону Альфарій, вірний своїй доктрині абсолютної секретності, проігнорував парад і таємно вивів свої флоти з системи Істван. А от Фулгрім уже був позбавлений власного тіла. Замість фінікійця в його розкішних обладунках стояв могутній демон клинка Лаера. Поруч із цією істотою з варпу на трибуні стояли закривавлені Лоргар, Пертурабо, Ангрон, Мортаріон та Конрад Керс. Їхні плащі розвівалися під поривами важкого, насиченого азотом вітру Ургальської западини, а на понівеченій у ближніх дуелях броні була запечена кров їхніх зраджених братів. На самій вершині конструкції, на багряній платформі, що височила майже на 100 метрів над рештою військ, одноосібно стояв Гор. Воєначальник підняв упевненим жестом свої гігантські кіхтисті рукавиці, вітаючи армію зрадників. З його масивних плечей звисав важкий плащ із хутра хтонійського підземного вовка, а заграва від палаючих на плато техніки та вогняних факелів моторошно відбувалася в гігантському бурштиновому оці на його нагруднику. Система підсвічування огортала постать лідера криваво-червоним німбом, перетворюючи його на зловісну статую легендарного завойовника, який дивився згори на безкрайнє ревуче море послідовників. Коли місцеве сонце остаточно зникло за обрієм, над скелястими хребтами Ургальської западини з ревом пронеслася штурмова ескадрилья винищувачів, нахиляючи крила в бойовому салюті могутньому лідеру повстання. Суцільні хвилі оглушливого реву і овацій накочувалися на залізобетонну трибуну, а десятки тисяч голосів в обладунках кричали в екстазі фанатичного поклоніння. Щойно винищувачі зникли, монолітні маси Астартес розпочали планомірний рух навколо п'єдесталу, синхронно вдаряючи броньованими кулаками по своїх нагрудниках на честь воєначальника. За кодованим сигналом на північних схилах ущелини одночасно здетонували магістралі. Яскрава лінія фосфорного вогню змією прокотилася випаленою землею, випалюючи на базальтових скелях контури гігантського ока. Війська воєначальника кричали настільки несамовито, що зривали голоси, прославляючи його ім'я. Надважкі облогові танки дали залп головними калібрами, засліплюючи ущелину спалахами розплавленої плазми. Гігантський титан Дієс Іра під рев своєї сирени повільно схилив масивну броньовану голову в жесті підкорення. Мов похмурий чорний сніг, попіл 12 мільярдів спалених жителів планети та спаленої техніки повільно падав на шеренги зрадників, поки тисячі Астартес безперервно вигукували єдиний клич – «Слава Гору!». Лише жменці лояльних космодесантників вдалося вирватися з вогняного пекла Іствана-5, щоб доставити на Терру страшну звістку.
Тяжко поранений та виснажений примарх Корвус Коракс провів 98 днів у глибоких кратерах планети, ведучи там партизанські бої за виживання, поки його таємно не евакуював рятувальний флот з Деліверанса. І лише після тривалої та смертельно небезпечної навігації крізь киплячий імматеріум, майже через 200 діб після початку різанини, лідер гвардії Ворона дістався сонячної системи, щоб особисто постати перед батьком та Малкадором Сигелітом. А щодо вулкана, то він офіційно вважався зниклим безвісти, але будучи безсмертним вічним, він пережив ядерний тактичний удар Пертурабо, після чого він пройшов через жахливі тортури у казематах Володарів Ночі та довгий шлях ментального безумства та переродження. Згодом він таємно повернувся безпосередньо в підземелля імператорського палацу, щоб стати там останнім захисником Золотого Трону, але це вже зовсім інша історія. Також, попри те, що Саламандри, Залізні Руки та Гвардія Ворона втратили понад 80% свого особового складу, вони не зникли. Уцілілі ветерани цих сил сформували високомобільні загони так званих розбитих легіонів. Під командуванням таких офіцерів, як Шадрак Медузон, вони розгорнули затяжну та безжальну диверсійну війну в глибокому тилу заколотників своїми блискавичними нападами на логістичні конвої, лінії постачання та планети кузні темних механікум. Таким чином розбиті легіони на роки скують значні сили воєначальника, вигравши для Терри критично важливий час для підготовки до Єресі Гора. У дні після завершення різанини інженерні підрозділи та магоси темного механікуму розгорнули масштабні мародерські рейди. Логічно, що з понівеченого поля бою в Ургальській Западині вони зібрали колосальну кількість покинутої бронетехніки, зброї та цінного військового спорядження лоялістів. Усю цю трофейну сировину поспіхом ремонтували у мобільних орбітальних майстернях, перефарбовували та маркували всевидючим оком Гора, щоб негайно повернути на фронт проти самого Імперіуму. Багато з цих титанічних танків та облогових бронемашин пройдуть крізь горнило довгої війни та служитимуть радикальним бандам космодесанту Хаосу навіть через 10 тисяч років наприкінці 40-го тисячоліття. У цей час орбіта Іствана-5 кипіла. Кораблі 8 легіонів вишиковувалися перед першим стратегічним стрибком. Понад 3000 важких суден маневрували у верхніх шарах атмосфери, а їхні трюми були переповнені загартованими братовбивством воїнами. Важкі танки та жахливі машини війни з безперервним гуркотом піднімалися з поверхні планети на орбіту, поки найбільша армада за всю історію Великого Хрестового походу готувалася принести полум'я війни безпосередньо в сонячну систему. Після закріплення перемоги в місці висадки Гор скликав стратегічний конклав примархів на борту Духа Помсти. Більшість лідерів повстання прибули особисто. На капітанському містку поруч із воєначальником застигли Пертурабо, Ангрон, Мортаріон, Конрад Керс, Лоргар та Демон, що повністю ув'язнив у собі душу Фулгріма. І лише примарх Альфа-легіону Альфарій брав участь у нараді дистанційно, оскільки його підрозділи вже розгорнули приховані операції у віддалених секторах. А Магнус Багряний, чи Магнус Червоний, кому як подобається, та його знекровлений 15-й легіон у цей час залишалися ізольованими глибоко в імматеріумі на планеті Чаклунів, повністю відмовляючись від участі у заколоті. На цьому історичному зібранні 7 присутніх лідерів узгодили детальний план наступного 4-річного етапу війни. Вони розділили напрямки наступу. Лоргар та Пертурабо вирушили створювати кривавий заслон проти великого легіону Робута Гілімана. Керс дістав у нагороду цілі сектори для розгортання свого терору, а Гор повів основне ядро армади вперед, розпочинаючи грандіозний та нещадний марш на Терру. Тим часом дипломатичний представник воєначальника Магос Реголус доставив на орбіту Духу Помсти перші звістки з ядра Імперіуму. Він повідомив про спалах релігійно-технологічної громадянської війни, яка увійшла в історію як схизма Марса. Прихильники Гора в лавах духовенства Червоної планети на чолі з генерал-магосом Кельбор-Халом зуміли захопити під свій контроль гігантські промислові комплекси Мондус Гамма та Мондус Окулум, вирвавши їх із рук лоялістів.
Проте Рогалдорн миттєво зреагував на загрозу. Імперські кулаки висадилися на Марсі, зачистили склади з озброєнням і взяли усю планету в щільну орбітальну блокаду, ізолювавши таким чином темних механікум. Але Гор не дурний, він розумів, що сонячна система перетворюється на неприступну фортецю. Тому він зібрав сили своїх 5 легіонів для тривалої кампанії на підступах до Терри, очікуючи, поки марсіанські кузні зможуть прорвати щити лоялістів. Особливу стратегічну місію воєначальник доручив Альфа-легіону, завдання від якого безпосередньо залежав успіх майбутнього наступу на Терру. Після того, як Гор своїми маніпуляціями спровокував Лемена Раса на руйнівне спалення Просперо, виснажений легіон космічних вовків усе ще перегруповувався у цьому секторі, залишаючись таким чином вразливим. Водночас у віддаленій системі Хондакс перебували білі шрами Джагатая Хана, які завершували зачистку залишків орків і через навмисно спотворені Гором астропатичні донесення не знали про початок громадянської війни. Гор панічно боявся, що хан розкриє правду і спробує об'єднати свої сили зі своїм близьким братом Леменом Расом, створивши таким чином потужний мобільний кулак у тилу зрадників. Керуючись цим страхом, воєначальник наказав Альфа-легіону Альфарія терміново висунутися до Хондакса. Вони мали розгорнути навколо системи гігантські глушилки, повністю ізолювавши білих шрамів інформаційно, а в разі їхньої спроби прориву атакувати та зв'язати виснажливими боями, тобто зробити все, щоб не допустити їхнього об'єднання з космічними вовками. Флот примарха Конрада Керза вже залишив систему Істван, прямуючи до планети Цагауальса, віддаленого і похмурого світу на східній окраїні мапи галактики, прихованого в тіні гігантського астероїдного поясу. Саме з цієї таємної бази війська терору володарів ночі розпочали повномасштабну кампанію геноциду та тотального знищення, відому як Трамаський хрестовий похід. Трамаський хрестовий похід названий так на честь ключових імперських опорних систем – Геролдар та Трамас. Якщо б цей фланг не було випалено, комунікації наступу воєначальника на Терру залишалися б вразливими для контрудару. Особливо важливою була система Трамас, чиї багаті світи кузні Адептус Механікус непохитно зберігали вірність імператору і постачали важке озброєння. Крім того, цей кривавий терор мав на роки скувати сили грізного легіону темних янголів, щоб воїни Лева Ель Джонсона загрузли в локальній війні на виснаження і не змогли вчасно прийти на допомогу Террі. Водночас облогова армада залізних воїнів Пертурабо готувалася до переходу в систему ФАЛ. Там, у повному інформаційному вакуумі, перебував каральний флот імперських кулаків. Ця величезна ескадра з понад 500 кораблів під командуванням капітана Алексіса Полукса була відправлена Рогалом Дорном для негайного знищення Гора ще на початку заколоту, проте через штучні вапштурми зрадників збилася з курсу і застрягла в реальному просторі. Хоча воїни Дорна не брали участі в різанині в місці висадки і зберегли свій боєзапас, Гор не міг дозволити такій колосальній регулярній силі вільно маневрувати в тилу. Історична, глибока ворожнеча між прагматичним Дорном і озлобленим Пертурабо була загальновідомою, тому залізні воїни з хижим задоволенням готували свої штурмові термінатори до раптового удару по старих суперниках. Ну і тепер, коли стратегічні фланги зрадників були надійно прикриті, а лояльні легіони, здатні захистити серце імперіуму, були штучно ізольовані та зв'язані власними виснажливими війнами, заколотники були готові обрушити на людство 7 терранських років спустошливої громадянської війни. Все в ім'я воєначальника Гора та хаосу неділимого. Після того, як до Терри дійшли трагічні свідчення капітана Натаніеля Гарро про масштаб зради воєначальника в системі Істван, Малкадор Сигіліт, діючи у статусі гранд-магістра Офіціо Асосінорум, скликав таємну раду асасінів. Патріархи та матрони шпигунських орденів отримали найважчий наказ в історії організації – спланувати та здійснити ліквідацію архізрадника Гора. Успіх цієї таємної операції міг миттєво знекровити повстання і ліквідувати загрозу для Терри без залучення стількох космічних флотів.
Проте реалізація задуму, як завжди, натрапила на доволі серйозні труднощі. Поодинокі замахи, які храми Віндікаре та Вененаум намагалися провести на початковому етапі заколоту, один за одним завершувалися провалами. Оперативники, відправлені на ці місії, були видатними майстрами своєї справи, чиє навчання тривало десятиліттями у закритих підземеллях Терри. Проте надлюдська фізіологія примарха, його інтуїція та, скажімо так, параноїки з контррозвідки шталмейстера Малогерста робили Гора практично невразливим. Гор ліквідовував таємних убивць на початкових етапах операцій, а контршпигунська мережа синів Гора випалювала агентурні осередки лоялістів. Щоразу, коли очільники храмів збиралися в затінених залах палацу, їм залишалося лише фіксувати загибель своїх найкращих ліквідаторів та планувати свої наступні кроки більш ретельно. Усвідомивши всю марність індивідуальних спроб, Малкадор ухвалив безпрецедентне рішення – припинити хаотичні замахи і сформувати першу в історію команду страти. Це мав бути штурмовий загін, що об'єднував унікальні бойові та ментальні дисципліни лідерів 6 різних храмів Офіціо Асосінорум, і все задля одного скоординованого удару. Після останнього провалу ліквідаторів із храму Вененаум, Офіціо Асасінорум ухвалило принципово нову тактичну стратегію. Під час секретного засідання за участю особливого гостя, генерал-капітана Легіо Кустодес Костантина Валдора, очільники храмів усвідомили – проблема попередніх операцій полягала не в помилках планування, а в масштабах цілі. Жоден таємний убивця, хай яким досконалим не було б його тренування і до якого б храму він не належав, фізично не мав шансів самотужки здолати примарха архізрадника, ще й в його власному лігві. Проте зведена штурмова група, команда страти, сформована з лідерів різних спеціалізацій, отримувала реальну можливість пробити захист Гора. Подібний формат операції розгортався вперше в історії. І хоча імператор особисто санкціонував створення Офіціо Асосінорум як легітимного інструменту для таємної ліквідації тиранів під час Великого Хрестового походу, використання вбивць завжди регламентувалося суворими протоколами секретності. У минулому директор Примус з Офіціо Асосінорум дозволяв залучати щонайбільше 2 або 3 оперативників до однієї місії, і всі вони належали виключно до одного храму. Все це робилося, щоб уникати міжвідомчих конфліктів та витоків інформації. Та наразі ситуація сонячної системи була настільки критичною, що регент Терри Малкадор Сигеліт, ігноруючи початкові застереження Валдора щодо шляхетності ведення війни, наказав директору Примусу застосувати радикальні методи. Він особисто затвердив порушення старих статутів та підписав найвищий наказ на формування першої в історії імперської команди страти, куди мали увійти найсмертоносніші майстри 6 різних храмів. Гор повністю зневажав усталені правила ведення війни, ніколи не відмовляючись від тактичних маневрів через їхню жорстокість. Нагадаю, що під час звірства на Іствані-3 він холоднокровно знищив біогенною зброєю мільярди цивільних та третину власних легіонів, демонструючи, що для його замислу не існує моральних бар'єрів. І цілком логічно, що аналізуючи ці злочини, керівництво Офіціо Асасінорум дійшло висновку: для ліквідації такого ворога необхідно порушити найсуворішу внутрішню доктрину організації – абсолютну ізоляцію шпигунських відомств. Раніше храми ніколи не взаємодіяли через тотальну недовіру та несумісність методів, проте криза змусила їх об'єднати зусилля. 6 видатних ліквідаторів з храмів Віндікаре, Помста, Калідус, Хитрість, Еверсур, Руйнація, Кулексус, Москіт, Вененум, Отрута та Ванус Омана склали зведений штурмовий загін. Вони отримали єдиний ультимативний наказ від Сигеліта – проникнути на територію ворога і знищити Гора Луперкаля будь-якою ціною та будь-якими доступними засобами. Але тим часом хаос не сидів без діла. Перший капелан носіїв слова Ереб розгорнув власну контррозвідувальну гру. Він був непохитно переконаний, що доки армади зрадників ідуть за воєначальником, тріумф хаосу залишається неминучим.
Проте, зафіксувавши чергову спробу імперського замаху на Гора, Ереб усвідомив фундаментальну істину цієї війни. Будь-яку тактичну зброю Терри можна дзеркально повернути проти самого палацу. Він вирішив відповісти на створення імперської команди страти ще похмурішим актом. За допомогою забороненого чаклунства та жертвоприношень капелан розпочав вирощування списа, унікального демонічного асасина-мутанта, чиєю єдиною метою було проникнення в сонячну систему для вбивства самого імператора. У всій історії Officio Assassinorum існував лише один виродок, відомий як Чорний Парайя. Колись це був звичайний рекрут імперських асасинів на прізвисько Спис. Народжений з рідкісною генетичною мутацією недоторканого, людини, яка повністю позбавлена психічного відображення у варпі, він був виявлений сестринством тиші та був доставлений на Терру для навчання в храмі Кулексус. Проте майстри храму визнали його ментально нестабільним і надто небезпечним для стандартної підготовки. Річ у тому, що його вроджений антипсайкерський потенціал супроводжувався нападами неконтрольованого психозу. І тоді Списа було засуджено до таємної страти. Пов'язаного кайданами рекрута відправили на чорному кораблі сестер тиші для утилізації в ядрі найближчої зірки. Проте дорогою конвойне судно було перехоплене бойовим лінкором зрадників під командуванням першого капелана носіїв слова Ереба. Після жорстокого абордажу воїни 17-го легіону повністю вирізали загін сестер тиші, виявивши в глибокому трюмі ізольованого Парайю. Замість ліквідації Ереб інтегрував його у свій дзеркальний план замаху на імператора. У трюмах корабля капелан провів богохульний кривавий ритуал, насильно вжививши в тіло недоторканого чисту демонічну сутність імматеріуму. Цей протиприродний біологічний симбіоз породив Чорного Парайю, вампіричного асасина-паразита, який міг випивати кров жертв, миттєво поглинаючи їхню генетичну пам'ять і зовнішність. Ба більше, його викривлена аура тепер була здатна дистанційно випалювати душі як звичайних людей, так і найсильніших псайкерів Імперіуму. Якщо сказати простіше, то Спис став чимось типу антипсайкера, який може спрямовувати психічні атаки ворога на нього самого. Такий собі місцевий лицепляс з Дюни. Проте для реалізації своєї головної вбивчої функції проникнення крізь захисні системи Терри Чорному Парайї був необхідний безпосередній біологічний матеріал цілі. Споживання крові дозволяло демонічному паразиту всередині списа миттєво перебудовувати власну ДНК. Випиваючи кров, він повністю копіював генетичний код, зовнішність, голос та пам'ять жертви, перетворюючись на її бездоганного двійника, здатного пройти крізь найсуворіші рівні імперської біометричної безпеки. І ось приблизно через 2 стандартні роки після завершення різанини на місці висадки на Іствані-5 перший капелан Ереб випустив своє смертоносне творіння на полювання, наказавши ліквідувати самого імператора. Для активації метаморфічних сил Чорному Парайї був необхідний прямий зв'язок із генетичним кодом цілі, тому Спис розпочав тривалі пошуки релігійного артефакту – прадавньої копії Хартії Згоди. Цей історичний документ Терри був запечатаний унікальним імперським сургучем, у який за особистим розпорядженням регента Малкадора свого часу було підмішано мікроскопічні сухі фракції біомаси самого імператора. Задля захисту від підробок, а вже ж. Зрештою, Спис вистежив та викрав цю реліквію на цивільному світі Дагонет, де місцева корумпована аристократія якраз готувала урочисту зустріч для флотів Гора. Але за неймовірним співпадінням саме на цій планеті його шлях перетнувся з імперською командою страти. Лояльні асасини прибули на Дагонет із секретною місією – організувати масштабну вогневу засідку на Гора під час його майбутнього публічного візиту. Але вони не підозрювали, що Чорний Парайя розкусив їхні шифровані канали зв'язку. Використовуючи свої вампіричні сили та випалюючи душі агентурної мережі лоялістів, Спис почав приховане полювання на членів команди страти. Саме у той момент мисливці стали здобиччю у лабіринтах цього шляхетного світу.
міру того, як єресь Гора розгорталася по галактиці, а шокуючі звістки про повстання воєначальника ширилися серед зоряних систем, дедалі більше світів поринали в безодню громадянської війни. Серед населення планет неминуче відбувався розкол. Одні намагалися зберегти вірність Террі, інші ж відкривали ворота заколотникам. І ось шляхетний і глибоко релігійний світ Дагонет став одним із головних осередків підтримки саме повстанців, адже тут Гор-Луперкаль за своєю величчю поступався у шані лише самому імператору. По всій планеті місцева аристократія поспіхом зводила монументальні статуї на його честь, а самі дагонетці прославляли його як законного визволителя. Згідно з канонічними хроніками, у перші десятиліття Великого Хрестового походу Дагонет стогнав під гнітом жорстокого і корумпованого жреця короля. Він утримував населення планети в рабській покорі за допомогою релігійного терору та забобонів. Саме тоді на планету прибув Гор на чолі свого 16-го легіону місячних вовків. Воєначальник продемонстрував свій фірмовий стиль блискавичної війни. Замість тривалої облоги він особисто очолив хірургічний орбітальний удар, висадившись у десантній капсулі прямо на дах палацу тирана. Одним нищівним ударом Гор розчавив правителя прямо на його троні, миттєво припинивши будь-який спротив. Ця легендарна перемога назавжди закріпила за ним статус спасителя Дагонета, створивши атмосферу абсолютної сліпої довіри місцевого населення до його постаті. Саме тому Гор і обрав цей світ для свого майбутнього тріумфального візиту, плануючи публічний виступ без бойового шолому перед мільйонним натовпом. Ну і як ви розумієте, саме цим фактом вирішила скористатися імперська команда Страти, готуючи свій єдиний скоординований удар. Коли полум'я єресі охопило систему, шляхетні доми Дагонета підняли скоординований заколот проти Терри. Кардинал-губернатор планети офіційно проголосив абсолютну підтримку воєначальника, а вища олігархія та священнослужителі відкрито відмовилися визнавати закони Ради Терри. Проте прості верстви населення та робітничі гільдії відмовилися підтримати цю зраду. Керовані таємно поширюваними трактатами Lectitio Divinitatus про божественність батька людства, звичайні люди почали формувати осередки лояльного підпілля та брати до рук зброю. Почалася громадянська війна. Вулиці монументальної столиці Дагонета залилися кров'ю. Регулярні підрозділи сил планетарної оборони, які присягнули Гору, розгорнули там важку артилерію та бронетехніку проти барикад цивільного ополчення. Міські квартали поринули в анархію, а лояльні громадяни, які намагалися врятуватися від репресій шляхти, до межі забивали трюми будь-яких цивільних зорельотів на космодромах, намагаючись прорватися крізь блокаду. У цій кривавій кризі не було нічого дивного для воєнної аналітики. Правлячі шляхетні доми Дагонета без вагань віддали свої бойові знамена Гору, а не імператору, який за всю історію Великого Хрестового походу ніколи не ступав на їхній світ. Цей масштабний міський хаос та інформаційний шум війни стали ідеальним прикриттям для імперської команди Страти. 6 елітних вбивць Officio Assassinorum змогли таємно проникнути на планету і почали розгортати свої вогневі та псайкерські позиції в руїнах столиці, готуючись до ліквідації воєначальника, який мав невдовзі прибути для прийняття параду зрадників. Невдовзі команда Страти отримала оперативні координати майбутнього перебування Гора. Імперська агентурна мережа, що діяла під прикриттям у секторі Тебіанських зірок, передала шифроване повідомлення про високу ймовірність візиту лідера повстання на Дагонет. Також вони додали, що Гор-Луперкаль планував особисто привести дух помсти до цієї системи, аби продемонструвати лояльним світам регіону нищівну силу свого заколоту. Верховні майстри храмів асасинів провели стратегічний аналіз і дійшли висновку. Зрадники мають намір перетворити Дагонет на головний логістичний та ідеологічний плацдарм для підкорення всього сектору Тебіанських зірок.
Так вийшло, що планета займала ключову позицію в економічній та релігійній структурі цієї частини галактики. Якщо Дагонет остаточно потрапить під протекторат синів Гора, це спровокує незворотній ефект доміно. Один світ за іншим уздовж стратегічних торгівельних маршрутів почне присягати повстанцям, що поставить під удар усі лояльні форпости на підступах до сегментуму Солар. Політична криза відкривала для Officio Assassinorum унікальне вікно можливостей. Один замаскований імперський штурмовий корабель міг непомітно прорвати завісу імматеріуму і висадитися на Дагонеті значно легше, ніж повноцінна каральна ескадра космодесанту. Як я вже згадував, 6 елітних майстрів, які репрезентували найкращі бойові храми Терри, отримали завдання розгорнути кілька глибоко замаскованих незалежних ліній атаки в столиці. Снайпери храму Віндікаре займали панівні висоти на дахах готичних соборів, а ліквідатори храму Калідус проникали в найближче оточення кардинал-губернатора під лічинами шляхетних гвардійців. Команда страти мала ліквідувати Гора вмить його публічного виступу без шолома, адже вбивство воєначальника на цьому етапі кампанії занурило б легіони зрадники в кризу безвладдя та зламало б хребет усьому повстанню ще до того, як його армади рушать на штурм сонячної системи. Команді страти вдалося бездоганно обійти планетарні радари зрадників і таємно висадитися в задимлених руїнах столиці Дагонета. Одразу після прибуття асасини розгорнули мобільний інфоцентр для збору тактичних розвідданих, намагаючись реконструювати хронологію падіння цього світу. Асасини підключилися до підземних оптоволоконних магістралей кардинала і з'ясували, що в перші години повстання лояльні релігійні гільдії Дагонета відправляли відчайдушні астропатичні сигнали про допомогу до регулярних флотів Імперіуму. Проте жоден із цих ментальних криків не отримав відповіді. Річ у тому, що носії слова заздалегідь провели масові ритуальні вбивства в секторі, спровокувавши локальні варп-шторми, через які сигнали лоялістів просто згоряли в імматеріумі, не виходячи за межі системи Тебіанських зірок. Регулярні армади імперського флоту та каральні легіони Астартес вели власні затяжні війни далеко за межами цього регіону галактики, навіть не підозрюючи про трагедію Дагонета. На думку Гора, жоден героїчний хрестовий похід не мав з'явитися на порятунок обложеного світу. Тим часом громадянська війна на планеті перетворювалася на безжальну бійню, де вірні імператору цивільні ополченці, озброєні лише застарілою зброєю, масово гинули під гусеницями танків зрадників. По всьому Дагонету війська, що несли знамена з оком Гора, перебували всього за кілька днів від остаточної ліквідації будь-яких вогнищ опору. Політична доля планети була вирішена наперед, і єдиним чинником, що утримував команду страти від негайної евакуації, залишався факт наближення лінкора воєначальника. Зрадницькі шляхетні доми Дагонету навіть не потребували особистої присутності Гора, аби присягнути йому. Його авторитет військового лідера нависав над світом, мов повне затемнення, що назавжди закриває собою сонце. Олігархія билася в його ім'я через сліпий страх перед його гнівом, і цього тиску було цілком достатньо для отримання їхньої лояльності. Сам же Гор прагматично розглядав Дагонет як витратний матеріал. Щойно заколотники остаточно знищать партизанський спротив, Гор використає ресурси планети для постачання флотів, а сам рушить далі, ще на один крок ближче до брами імператорського палацу на Террі. Поки команда страти прораховувала балістику снайперського пострілу та аналізувала інфомережі, всередині зведеного загону стався певний розкол. Асасинка храму Вененаум Дженікер Солам дедалі сильніше переймалася трагічною долею місцевих лоялістів Дагонета, які вели приречену барикадну війну. І от під час контактів з підпіллям Солам ознайомилася із забороненими трактатами Lectitio Divinitatus. Ця фанатична релігійна філософія про божественність батька людства знайшла відгук у її виснаженому тренуваннями розумі.
Солам таємно прийняла віру в бога імператора і самовільно поклялася допомогти повстанцям у їхній безнадійній боротьбі. Її емоційне залучення до долі місцевих жителів та раптова релігійність викликали жорсткий спротив серед решти теранських асасинів. Зрештою, Солам, кажучи мовою сучасності, пішла у СЗЧ, щоб очолити фінальну оборону релігійного осередку. Ба більше, за нею таємно рушила парая-оперативниця храму Кулексус на ім'я Йота. Невдовзі обидві оперативниці зіткнулися у задимлених катакомбах столиці з чорним параєю списом. Усвідомивши усю протиприродну небезпеку цього демонічного паразита, вони негайно розпочали скоординовану атаку. У жорстокій ближній сутичці Дженнікер Солам зазнала смертельних рваних поранень від пазурів монстра. Тоді Йота задіяла свій шоломовий концентратор Animus Speculum, вивільнивши сфокусований промінь чистого ментального небуття, який розривав молекулярні зв'язки ксеносталі і завдав спису важких термічних ушкоджень. Проте зусилля дівчат виявилися марними. Під час фатального випаду спис зумів випити краплю крові асасинки. Демонічний метаморф у його плоті миттєво поглинув її генетичний код, дозволивши спису адаптувати власну анатомію до біології недоторканих. Ставши сильнішим і масштабнішим параєю, він згенерував зворотній вакуумний імпульс. Цей удар заклинив енергосистеми Animus Speculum, спровокувавши термічне замикання, яке за лічені секунди заживо випалило внутрішні органи Йоти крізь її бронекостюм. Поранену Солам на останніх хвилинах її життя знайшов Ерістід Келл, видатний снайпер храму Віндікари та лідер команди Страти. Перед смертю Солам, засліплена релігійним екстазом, змусила Келла дати непорушну клятву, що він ліквідує чорного параю не заради особистої помсти, а в ім'я бога-імператора та порятунку людства. Відступивши до таємного сховища, команді Страти вдалося демонтувати пошкоджену котушку пам'яті з розплавленого Animus Speculum Йоти і вивести відеозапис сутички на тактичні екрани. Переглядаючи кадри біоморфозу, де спис на молекулярному рівні копіював риси їхньої загиблої посестри, асасини остаточно усвідомили усю загрозу цього контрасасина Ереба. Відтепер їхня секретна місія на Дагонеті отримала два рівноцінних пріоритети: виконання найвищого наказу Терри щодо ліквідації воєначальника Гора та вбивство списа, який почав системне полювання на них самих. Ударний флот синів Гора нарешті завершив перехід крізь імматеріум і ввійшов у реальний простір. Дух помсти поспіхом зайняв геостаціонарну орбіту над планетою, продемонструвавши Тебіанському сектору військову потужність, якої Дагонет не бачив за всю свою історію. І це був лише початок. Інші бойові кораблі прямували слідом. Далеко внизу, серед білого мармуру та готичних колон гігантської площі Визволення, над мільйонним натовпом людей запанувала тиша. Дагонетці вдивлялися в затягнуте димом міських боїв небо, фанатично очікуючи на прибуття свого живого бога війни. У цю саму мить імперська команда Страти завершувала розгортання вогневих позицій, кульмінація наближалася. Майстер храму Віндікари Ерістід Келл зафіксував свою гігантську гвинтівку на балюстраді найвищого соборного шпиля, прораховуючи балістичні поправки вітру на траєкторії пострілу. Оперативниця храму Калідус на ім'я Койл під дією рідкого поліморфіну трансформувала свої м'язи та обличчя у подобу шляхетної жінки з найближчого оточення влади. Вона уважно сканувала шеренги гвардійців сил планетарної оборони. Поруч із нею, на сяючих під сонцем парадних сходах великої зали, завмерла закутана в шовк корумпована аристократія. Вся планета застигла в очікуванні бурі. Лояльні вбивці тримали пальці на спусках, не підозрюючи, що через контррозвідку штайлмейстера Малогерста на десантну рампу під прапорами воєначальника вийде лише його ідеально загримований актор-двійник, а в тіні колон на саму команду Страти вже чекає засідка чорного параї списа.
Раптом воєнний оркестр зрадників ударив у сурми, і губернатор Нікран зробив крок уперед. Коли він заговорив, імплантований в його горло воксовий підсилювач розніс потужний голос над усім мільйонним натовпом. Слава визволителю! Слава воєначальникові! Слава гору! Багатотисячна площа відповіла йому оглушливим громовим ревом, але після цього усі затихли. На посадкову платформу площі Визволення з ревом опустився розкішний парадний транспорт «Громовий яструб». Важка гідравлічна рампа повільно опустилася, і на мармур ступив той, кого натовп вважав своїм живим богом війни. На вигляд, це був найвищий серед надлюдських воїнів. Його бойовий обладунок луска змія був прикрашений колосальною кількістю золотих відзнак, карбувань та бойових лаврів. З його масивних плечей звисав важкий плащ із луски хтонійського дракона, скріплений золотими фібулами. Мантія воєначальника, створена як абсолютний символ його незламної волі. Він повільно витягнув оздоблений золотом болтер і підняв його високо над головою. Постріл пролунав, мов грім. Той самий звук, який колись почув Дагонет у день свого визволення. Ще до того, як порожня гільза встигла впасти на мармур біля його ніг, натовп уже вигукував слова вірності. Слава гору! Він повільно прибрав болтеру магнітну кобуру на стегні, з шипінням розгерметизував свій масивний шолом і повністю зняв його, піднімаючи вгору, аби весь світ побачив його обличчя. Це була мить істини. Далеко на соборному шпилі Ерістід Келл плавно навів перехрестя оптичного прицілу точно в центр відкритого чола воєначальника. Жодних вагань, жодного права на тактичну помилку, і асасин плавно натиснув на спуск своєї гвинтівки Екзитус. Крізь кілометри міського повітря надважка бронебійна куля зі швидкістю звуку влучила цілі точно між очей. Колосальна кінетична енергія боєприпасу миттєво розірвала черепну коробку, перетворивши плоть на криваві атоми та випарувавши мізки з голови суперсолдата. Єдиним звуком у раптовій тиші став глухий удар гігантського обезголовленого тіла, яке в повному обладунку здригнулося і завалилося на землю. Гор упав горілиць на мармурову підлогу, а густа кров із розірваних артерій під тиском бризнула на білий камінь та осквернену золоту мантію. На очах у мільйонного заціпенілого натовпу воєначальник замертво рухнув на землю. У цю першу секунду команда страти була абсолютно впевнена, що їхній найвищий наказ виконано. Архізрадник Гор Луперкаль лежав мертвим у калюжі власної крові. Гор був мертвий. Але асасинів команди страти обдурили. Ерістід убив Люка Седіре, капітана 13-ї роти синів Гора. Люк Седіре мав надзвичайну зовнішню схожість зі своїм примархом. Обидва були лисими, кремезними, мали схожі риси обличчя та однакову фірмову посмішку, через що Седіре часто називали близнюком Гора всередині легіону. І хоча воїн, у якого вистрілив Келл, носив мантію воєначальника, унікальний плащ, що належав самому примарху, усе це виявилося лише ретельно спланованою виставою. Охоплені люттю, сини Гора звернули свою зброю проти населення Дагонета і почали безжально винищувати його. Хаос і анархія різанини поглинула все населення Дагонета. Втім, асасини не піддаються паніці, і Келл зрештою вистежив списа. За допомогою та жертовності своєї посестри-асасинки Коїн з храму Калядус він нарешті зміг вбити Чорного Параю. Після цього Ерістід Келл залишиться єдиним уцілілим членом першої імперської команди страти. Уся команда загинула. Але що робити далі? Який сенс існування, коли місія, вочевидь, провалилася, і все було марно? Келл прийняв єдине правильне для себе рішення. Він самотужки вирушив на кораблі Ультіо у самовбивчу атаку на флагман Гора. Келл, як спочатку вважалося, загинув, катапультувавшись у відкритий космос прямо перед командним містком Духу Помсти. Це сталося під час відчайдушної спроби поцілити в силует Гора, який стояв за броньованим оглядовим екраном бойового баркаса і дивився в безмежжя космосу. Але насправді все було не так. Схибивши під час свого пострілу, він якимось чином спромігся проникнути на борт Духу Помсти і провів роки у підпіллі, намагаючись отримати ще один шанс для атаки. Втім, через багаторічну ізоляцію під час переховування він почав втрачати розум.
Зрештою, Келла викриють на борту духу помсти і змусять зрадити Терру. Його наверне до свого боку сам Гор, але це вже зовсім інша історія. Замах провалився. Після подій на Дагонеті Гор викликав Ереба до своїх особистих покоїв. Воєначальник різко дорікнув темному апостолу за його зухвалий план убивства імператора і заявив, що коли нарешті настане вирішальна мить, саме він і тільки він уб'є володаря людства. А зараз повернемося трішечки назад у таймлайні подій. Поки Гор у глибокій таємниці виплітав тенета майбутньої пастки, жахливої різанини на Іствані 5, він вирішив, що настав час пустити з ланцюга свого найвідданішого пса. Гор надіслав таємну звістку примарху 17-го легіону Лоргару Ауреліану. Наказ був простим і водночас солодким для релігійного фанатика. Несучи слово, мали завдати першого нищівного удару по самому серцю імперіуму. Гор, як видатний маніпулятор, тонко грав на струнах людських і понадлюдських слабкостей. Він чудово знав, що серце Лоргара роками випалювало ненависть до його брата Робута Гілімана та його ультрамаринів. Це не була просто заздрість, це була жага кровної помсти за приниження, яке, несучи слово, пережили тоді на планеті Хур. Варто сказати, що самі ультрамарини не отримували жодного задоволення від тієї каральної місії, оскільки лише виконували суворий наказ змусити Лоргара дотримуватися атеїстичних догматів імперської істини, а не поширювати всюди свої релігійні культи. Проте Лоргар та його воїни так і не пробачили цієї наруги. 40 років приховували свою образу і тепер жадали тотального винищення всього 13-го легіону. Ну і зараз це ідеально збігалося з задумом воєначальника щодо ізоляції ультрамаринів у віддалених секторах. Гор повідомив Лоргару, що передав Робуту Гіліману заздалегідь неправдиві розвіддані про масштабну загрозу в сусідній вердіанській системі, яка начебто походила від орків так званої імперії Гаслах. Воєначальник наказав 13-му та 17-му легіонам зібратися на світі Калт, одній із ключових і найбільш індустріально розвинених планет Ультрамару, для підготовки спільної каральної кампанії проти цих ксеносів. Для тогочасних Астартес подібні операції були звичною військовою рутиною наприкінці Великого Хрестового походу, тому Гіліман не запідозрив зради. Але за задумом саме на Калті Лоргар мав завдати раптового нищівного удару по ультрамаринах у той момент, коли вони перебуватимуть у стані найменшої бойової готовності, згруповані на орбітальних доках та в таборах збору. 13-й легіон повністю довіряв братам і, несучи слово, планували використати цей абсолютний ефект несподіванки, щоб не просто знекровити, а тотально винищити своїх ідеологічних ворогів. Окрім стратегічного значення, напад на Калт мав стати для Лоргара точкою неповернення, моментом, коли його легіон відкрито зречеться імператора та заявить про свою службу згубним силам хаосу. Окрім цього, вибір планети мав глибокий символічний та окультний підтекст. Несучи слово, прагнули перетворити на попіл одну з найцінніших перлин Ультрамару, симетрично відплативши таким чином синам Гілімана за наругу над їхньою власною святиною – монархією, скоєну понад 40 років тому. Крім того, колосальні людські жертви серед цивільного населення Калта мали послужити паливом для найвеличнішого чаклунського ритуалу першого капелана Ереба, покликаного затягнути весь регіон непроглядною завісою варпу. Гор наказав більшості сил 17-го легіону вирушити до субсектору Ультрамар, і темні сутності варпу забезпечили носіям слова аномально швидкий та безпечний шлях крізь дедалі неспокійніший імматеріум. Коли флот легіону таємно увійшов у межі володінь Гілімана, Лоргар розпочав фінальну підготовку своїх воїнів до неминучої різанини. Командування основними наземними силами майбутнього штурму він передав Кору Фаерону, магістру віри 17-го легіону, своєму колишньому відчиму та одному з головних ідеологів зради. Саме Кор Фаерон мав керувати військовою операцією на Калті, координуючи свої дії за допомогою темного апостола Ереба.
Проте, всупереч очікуванням рядових бійців, головною метою кампанії на Калті було не просто винищення 13-го легіону чи страта Робута Гіллімана. Лоргар і Гор розробили куди масштабніший заміс. РЕБ мав використати енергію масових кривавих убивств мільярдів паломників та Астартес на планеті як колосальне жертвоприношення для проведення ритуалу хаосу неділимого. Кінцевою метою цієї бійні було розірвати тканину реального простору і породити шторм загибелі, гігантську психічну завісу варпу, яка мала назавжди ізолювати ультрамаринів у межах їхнього власного субсектору. Це мало повністю позбавити Гіллімана можливості вчасно привести свій величезний 25-тисячний легіон на захист сонячної системи. Але для самого Лоргара цей підступний напад означав ще й дещо особисте. Це була його перша реальна можливість здобути найвищу прихильність руйнівних сил, яким він тепер фанатично поклонявся. Це мало довести їм, що саме носії слова заслуговують бути головними обраними архітекторами нової темної епохи. Врешті-решт, носії слова захопили коди керування планетарною оборонною мережею та спрямували важкі орбітальні платформи Калта проти його власної зірки Верідіан. Радіаційне бомбардування спровокувало штучний сонячний спалах, який дестабілізував її ядро. Вивільнена сонячна радіація повністю знищила озоновий шар планети, зробивши її поверхню непридатною для біологічного життя. Саме так уся планета буквально загинула. Ну як уся? Уся, та не зовсім уся. Одночасно з цим РЕБ використав колосальну енергію смерті мільярдів солдатів і цивільних як основу для завершення свого богохульного окультного ритуалу, викликавши на східній окраїні мапи галактики гігантську психічну аномалію – той самий шторм загибелі. Цей жахливий варп-катаклізм, масштабніший і руйнівніший за будь-що з часів прадавньої епохи розбрату, роздер саму тканину реального простору, розколовши галактику надвоє та зробивши величезні сектори Імперіуму абсолютно непрохідними для навігації на цілі століття. Його стратегічною метою було назавжди відрізати ультрамар від решти людських світів і фізично не дозволити ультрамаринам відправити підкріплення на Терру, коли воєначальник Гор розпочне свій генеральний наступ на Землю. Поява шторму загибелі прирекла Астартес 13-го легіону, які опинилися в повній логістичній ізоляції, на жорстоку та виснажливу підземну війну. Сховавшись у гігантських підземних містах-аркологіях Калта, ультрамарини роками вели ближні бої з фанатичними залишками носіїв слова, залишеними на планеті після відступу основного флоту Кора Фаерона. Ці підземні мегаполіси простягалися на десятки кілометрів у глиб кори планети і мали власні повністю автономні інженерні системи. Вони мали гігантські геотермальні генератори, підземні заводи, гідропонні ферми для вирощування їжі та потужні промислові системи штучної вентиляції та регенерації повітря. Тобто під землею атмосфера та кисень були, оскільки ці міста спочатку будувалися з розрахунком на повну ізоляцію від зовнішнього світу. Обидва легіони воювали за контроль над цими системами життєзабезпечення. І якщо зрадникам вдавалося захопити вентиляційну станцію сектора, вони могли отруїти кисень або вимкнути його для тисяч лоялістів. І все ж, попри те, що лоялісти в останню мить змогли утримати підземні рубежі, а легіон Робута Гіллімана та його примарх уціліли, сини заколотників виконали своє головне завдання. Напад на Калт виявився успішним. Найбільший лояльний легіон Імперіуму був по суті знекровлений, осліплений і замкнений у пастці власного субсектору, більше не становлячи загрози для головного маршу сил Гора. Ну а щодо Терри, то вона залишилася самотньою серед космічної безодні, відрізаною від своїх головних захисників. Поки Гор у глибокій таємниці виплітав тенета майбутньої пастки, він паралельно розробляв операцію з усунення найнебезпечнішого зі своїх братів. Гор і Сангвіній, примарх 9-го легіону Кривавих Ангелів, спільно пройшли крізь горнило сотень військових кампаній. Їхні братерські узи були настільки міцними, що викликали щиру заздрість серед інших лідерів хрестового походу.
Проте в глибині свого отруєного хаосом розуму воєначальник тверезо усвідомлював, шляхетний Сангвіній за жодних обставин добровільно ніколи не зрадить батька. Тому Гор розробив цинічний план – або зламати кривавих ангелів ментально через прокляття їхньої крові, або повністю винищити весь легіон у віддаленому куточку галактики. Для реалізації цієї пастки Гор скористався страшною таємницею брата, свідком якої він став незадовго до Уланорського тріумфу під час ксеноцидної кампанії на світі Мельхіор. Під час тих подій Луперкаль натрапив на брата серед руїн зруйнованого святилища чужинців і заскочив його в мить немислимого злочину. Сангвіній власноруч стратив власного капітана Астартес. Побачивши шок на обличчі брата, лідер кривавих ангелів розкрив йому свою головну вразливість. Його сини від самого заснування страждали від генетичного дефекту, відомого як червона спрага, який перетворював шляхетних десантників на божевільних чудовиськ вампірів. Сангвіній роками приховував цю хворобу від Терри, панічно боячись розформування та винищення свого легіону. Більшість кривавих ангелів здогадувалися про темну сторону своєї природи, але лише гвардійський магістр Сангвінієвої армії Аскелон, перший капітан Ралдорон та вищі медичні чини Апотекаріону на Баалі знали весь жах цієї недуги. Разом із Сангвінієм у глибокій таємниці вони намагалися знайти науковий спосіб виправити цю генетичну ваду медичним шляхом. Під час подій на Мельхіорі Гор Луперкаль урочисто поклявся братові, що нікому не розповість про криваве безумство його синів, навіть самому імператорові. Він пообіцяв назавжди оберігати цю таємницю, скільки б не забажав Сангвіній. Примарх 9-го легіону був глибоко зворушений цим шляхетним жестом і щиро подякував братові, вважаючи Гора своєю надійнішою опорою. Ба більше, воєначальник дав Сангвінію фальшиву обіцянку задіяти всі ресурси своїх експедиційних флотів, аби допомогти впоратися з цією бідою, хай би скільки часу це не зайняло. Тоді ніхто з них не міг навіть уявити, що це запевнення буде лише першим прорахованим етапом масштабної маніпуляції. Згодом отруєний хаосом Гор цинічно використає це знання проти кривавих ангелів. Десятиліття по тому Гор скористався своїм знанням про таємну генетичну ваду легіону, знайшовши безжальний спосіб спробувати схилити легіон свого улюбленого брата на бік заколотників. Використовуючи свій офіційний титул воєначальника імперіуму, Гор наказав Сангвінію терміново мобілізувати весь 9-й легіон та вирушити до скупчення Сигнус. Це була складна зоряна система в сегментумі Ультіма поблизу східної окраїни. Згідно з підробленими Гором інструкціями, криваві ангели мали очистити 7 світів і 15 місяців Сигнуса від залишків агресивної ксенораси нефілімів, яка нібито вижила і тримала в рабстві людські колонії. Ця раса живилася ментальною енергією обожнювання та поклоніння. Вони прилітали на людські планети та проповідували спасіння і небеса. Завдяки потужному психічному гіпнозу вони змушували людей будувати величезні мідні каплиці і буквально молитися на своїх ксеносів-володарів. Кажуть, що для своїх людських послідовників нефіліми створювали спеціальні маски зі своєї власної плоті. Ці маски назавжди зросталися з обличчями людей і психічно пов'язували їх у єдиний покірний, так би мовити, рій. Поглинаючи життєву силу відданих їм людей, нефіліми залишали від своїх слуг лише висушені бездушні мумії. До моменту прибуття у сектор Імперіуму вони таким чином спустошили безліч людських світів. Аби остаточно усунути будь-які сумніви Сангвінія, Гор конфіденційно повідомив йому, що вчені чужинців у цьому секторі володіють унікальними пристроями молекулярного кодування ДНК, які можна захопити та використати, щоб назавжди очистити генонасіння 9-го легіону від прокляття червоної спраги. У Сангвінія не було жодних причин сумніватися у словах брата, вони були близькі, як ніхто інший серед примархів, а багато хто з братів відкрито заздрив їхній дружбі. Сангвіній із радістю прийняв цю місію, вбачаючи в ній можливість не лише врятувати своїх синів від біологічного виродження, а й ще раз підтвердити міцність їхнього братерства.
Весь легіон Кривавих Ангелів у складі понад 100 тисяч воїнів та величезного флоту покинув Баал і рушив до скупчення Сигнус, навіть не підозрюючи, що летить прямо у відкриту пастку, бо планети системи вже були перетворені на демонічні світи Кгорна та Слаанеш. Ця гігантська система демонічних світів перебувала під безпосереднім командуванням великого демона Слаанеш, відомого як Керіс Збочений. Щойно передовий флот Кривавих Ангелів перетнув межу системи, його атакували сили варпу. Раптова та потужна психічна хвиля вдарила по обшивці лінкорів. Більшість навігаторів та астропатів 9-го легіону або збожеволіли, або були скалічені, або засліплені ментальним жахом, а сам зв'язок із Террою виявився повністю заблокованим. Криваві ангели вперше у своїй історії зіткнулися з неконтрольованою люттю хаосу неділимого. Невдовзі Керіс Збочений надіслав Сангвінію персональне видіння, проголосивши себе абсолютним володарем системи від імені Слаанеш і цинічно висміявши примарха, кидаючи йому виклик відвоювати Сигнус силою зброї. Попри те, що Криваві Ангели ніколи раніше не стикалися з подібним демонічним супротивником, вони негайно розгорнули масштабну контратаку, будучи непохитно впевненими у власній тактичній перевазі. Відповідаючи на зухвалий виклик великого демона, 9-й легіон розпочав фронтальний штурм редутів хаосу, спрямувавши основний удар своїх штурмових рот проти самого серця ворожої влади – світу Сигнус Прайм. У самому розпачі цієї епічної битви Сангвіній зіткнувся віч-навіч із новим кошмаром – кровожером Кабандою, великим демоном Кгорна. У жорстокому двобої, що розгорівся на руїнах, кровожер здивував примарха своєю швидкістю. Ударом шипованого батога він перебив Сангвінію кістки обох ніг і збив ангела на землю. На очах у безпорадного лідера Кабанда розмашистими ударами своєї гігантської сокири за лічені хвилини жорстоко вирізав 500 його синів. Психічний удар від одночасного нищення такої кількості кривавих ангелів породив певний резонанс, від якого Сангвіній впав та знепритомнів у власній калюжі крові. Але не поспішайте ховати Сангвінія. Якби дивно це не звучало, але це навпаки допоможе ангелам. Після падіння свого примарха і жорстокого винищення побратимів, криваві ангели повністю занурилися у пучину первісного божевілля. Їх охопила червона спрага, яка перетворила шляхетних воїнів на неконтрольованих берзерків. Не тямлячи себе, вони шалено ринули на демонічні орди і у чистому тваринному безумстві буквально розірвали передові сили хаосу на шматки, голіруч трощачи броню ворогів. Звіряча жорстокість Кабанди пробудила в душах Астартес приховану генетичну ваду крові, яку вже неможливо було вгамувати, доки з планети не буде стерто кожну скверну імматеріуму. Щойно Сангвіній прийшов до тями, він особисто повернувся в епіцентр зіткнення, розправив білі крила, зламав хребет кровожеру Кабанді та скинув його назад у варп. Після цього ангел прорвався до головної цитаделі Керіса Збоченого. Великий демон Слаанеш запропонував примарху богохульний пакт, повне зцілення його синів від червоної спраги в обмін на його особисту клятву вірності темним богам. Категорично відкинувши підступні умови, Сангвіній власноруч обезголовив Керіса, вигнавши його сутність назад до імматеріуму. Лише тоді, коли Сигнус Прайм був повністю очищений від скверни, лють кривавих ангелів почала поступово згасати. Та хоча систему і вдалося вирвати з лап згубних сил, ціна цього тактичного успіху виявилася набагато страшнішою. Тваринне безумство червоної спраги, яке масово пережив 9-й легіон, залишило перманентний слід у генокоді воїнів, похмуру тінь, що назавжди змінить їхній характер. І навіть у далекому майбутньому, після трагічної загибелі їхнього примарха на Террі, це створить передумови для народження ще страшнішого психічного прокляття, відомого як Чорна лють, яка переслідуватиме всі майбутні ордени-наступники кривавих ангелів.
Колись Молех був лише ще одним світом Великого Хрестового походу, сильним, укріпленим, гордим, але приреченим схилитися перед імперіумом. Імператор прибув туди не сам, поруч із ним були його сини, серед яких був Ігор, той, у кому багато хто вже тоді бачив першого серед примархів. Кампанія завершилася перемогою. Молех прийняв владу Терри, його лицарські доми присягнули імператору, а на планеті залишили гарнізони та титани, нібито для захисту важливого імперського світу. Але справжня причина була захована глибше. Під поверхнею Молеха існувала Варп-брама, стародавній прохід у саме царство хаосу. Колись ще задовго до створення примархів імператор сам пройшов крізь неї. Там він здобув знання і силу, яких не мав жоден смертний володар. Саме частина цих таємниць згодом дозволить йому створити своїх генетичних синів примархів. Гор був поруч із ним на Молеху, можливо, він бачив більше, ніж мав бачити, можливо, поставив запитання, на які імператор не хотів відповідати, а можливо, сам лише факт його присутності вже був надто небезпечним. Тому після завершення кампанії імператор втрутився у пам'ять своїх синів. Він не стер Молех повністю, Гор і далі пам'ятав цю планету, пам'ятав війну, перемогу, укріплення, лицарські доми, голос батька серед штабних залів, але з його спогадів зникло головне – зник сенс, зникло розуміння, чому цей світ був настільки важливим. І от минули цілі десятиліття, Гор став воєначальником, а тепер зрадником. Саме у цей момент сили хаосу почали повертати йому приховані уламки минулого. Молех знову постав перед ним, але не як давня перемога імперіуму, а як якийсь нерозгаданий пазл. Він відчував, що там похований ключ до сили, яку імператор колись забрав собі. Битва за Молех стала одним із ключових епізодів єресі Гора. Воєначальник особисто очолив вторгнення на цей світ фортецю і водночас світ лицарів, кинувши в бій легіони синів Гора та гвардії смерті. Як ви вже зрозуміли, Гор захотів отримати силу батька собі. Ну а сам світ Молех навіть і близько не міг очікувати удару такого масштабу, і зрадники використали це наповну. На планету обрушилися основні сили синів Гора та гвардії смерті, підтримані титанами Легіо Мортіс, Легіо Вулканум, Легіо Інтерфектор та Легіо Вульпа. Їм протистояли частини легіонів ультрамаринів і кривавих ангелів, титани Легіо Грифонікус, Легіо Фортідус, Легіо Круціус, а також лицарські війська майже десятка шляхетних домів. Також обидві сторони мали за собою сотні тисяч звичайних солдатів, для яких ця битва швидко перетворилася на м'ясорубку. У вирішальний момент дім Девін встромив лоялістам ножа у псіну. Його лицарі перейшли на бік воєначальника саме тоді, коли лоялісти найменше цього очікували. Ця зрада зламала оборону Молеха і призвела до різанини, з якої змогли вирватися лише одиниці. Врешті-решт, захопивши планету, Гор дістався до тієї самої прихованої Варп-брами і увійшов до неї. Що відбувалося всередині, достеменно невідомо. Він або пройшов повністю той шлях, яким пройшов батько, або пройшов якесь посвячення, цього ніхто точно не знає. Але коли він повернувся, це вже був не просто збунтований напівбог, нащадок імператора, це був повноцінний аватар хаосу неділимого, їхній чемпіон, права рука та лезо їхнього меча. Пізніше Малкадор Сигіліт, регент Терри, відправив на Молех загін лицарів-ерантів, таємного ордену лояльних космодесантників, створеного для особливих завдань. Вони мали підготувати шлях для прямого удару космічних вовків по флагману воєначальника, духу помсти. Але після повернення з Варп-брами Гор став значно сильнішим. У коридорах його корабля лицарі-еранти зіткнулися з ворогом, якого вже майже неможливо було здолати. Лише небагатьом, серед яких був і Гарвіель Локен, вдалося вижити і вирватися з корабля. Вони повернулися до Терри з новиною, що сила воєначальника неймовірно зросла, а сама Терра опинилася ще ближче до облоги, яка мала вирішити долю Імперіуму.
Генеральна облога Терри розпочалася після завершення Кривавої сонячної війни, під час якої флот Гора за допомогою чаклунських варп-брам прорвав глибоко ешелоновану оборонну сферу Рогала Дорна на підступах до землі. І хоча лояльні ескадри та автоматизовані оборонні фортеці Місяця чинили запеклий відчайдушний спротив, знищивши понад чверть ворожих кораблів, гарнізони захисників сонячної системи були занадто знекровлені попередніми роками війни, аби повністю зупинити об'єднану промислову міць флотів заколотників. Після тривалого та методичного орбітального бомбардування, яке частково перевантажило гігантські щити палацу, Гор розпочав повномасштабну наземну операцію вторгнення. Пертурабо, як головний архітектор облоги з боку зрадників, розгорнув наступ на два ключові логістичні вузли, найближчі до оборонного периметра – космопорт Вічної Стіни та космопорт Левової Брами. Захоплення цих об'єктів було необхідне для вимкнення протиповітряних гармат Терри та безпечної посадки гігантських десантних барж із важкими танками і титанами Легіо Мортіс. Космопорт Вічної Стіни розташований на території зовнішнього імператорського палацу. Він безпосередньо прилягає до Вічної Стіни, колосальної оборонної лінії, що захищає шлях до внутрішнього санктуму. Як і більшість споруд імператорського палацу, космопорт має циклопічні розміри. Його шпилі пробувають атмосферу Терри та виходять у відкритий космос. Це дозволяє приймати величезні міжзоряні кораблі. Небесна цитадель розташовувалась на найпівденнішому краю космопорту. До облоги Терри тут розміщувалися інопланетні посли, навігатори та вищі чини військово-морського флоту Імперіуму. Під час підготовки до війни примарх Рогал Дорн зрізав її верхні шпилі під лінію щитів порожнечі та перетворив на вогневі позиції. І ось тепер саме ці щити були під концентрованим вогнем заколотників. Замість неефективного скидання десантних капсул на укріплені редути, Пертурабо першими пустив у бій нескінченні, багатомільйонні хвилі смертних рабів, мутантів та зрадницьких полків імперської армії, які ціною колосальних жертв виснажували оборонний вогняний вал лоялістів. Попри запеклий шляхетний опір імперських кулаків та кривавих ангелів, після кількох тижнів безперервної оборони та виснаження боєкомплекту, космопорт Вічної Стіни та космопорт Левових Брам були завалені тілами і пали під натиском заколотників. Відразу після цього темні капелани та культисти носіїв слова розпочали масові людські жертвоприношення прямо на мармурових посадкових палубах, використовуючи кров убитих для дестабілізації реальності та заклику перших великих демонів Кхорна та Слаанеш на священну землю Терри. Щойно гігантські космопорти були захоплені, решта сил Гора, тобто легіони-зрадники, багатомільйонні дивізії зрадницької імперської армії та важкі інженерні підрозділи темного механікуму розпочали висадку. Транспортні кораблі, кожен з яких уміщав цілі бронетанкові полки та тисячі солдатів, почали безперервно сідати на багатокілометрові посадкові палуби. Захоплення цих логістичних вузлів дозволило Пертурабо перепрограмувати їхні потужні протиповітряні пустотні щити. Вони утворили безпечні купольні коридори, які надійно захистили штурмову авіацію заколотників від нищівного вогню та оборонних батарей імператорського палацу. Лише ті транспортні судна зрадників, які через якісь навігаційні помилки виходили за межі захисних зон космопортів, ставали легкими цілями і вибухали в атмосфері Терри, засипаючи уламками вулиці її міст. Проте більша частина армади успішно досягла поверхні, вивергаючи на священну землю нескінченні хвилі свіжої піхоти, надважких облогових танків та гігантських бойових машин. Разом із ними з десантних рамп ступили похмурі титани флагманського дивізіону Легіо Мортіс. Їхній метал під дією оскверненного інфовірусу та ритуалів імматеріуму вже давно зазнав біомеханічної мутації, зрісшись із демонічною плоттю хаосу. На виході з бастіонів космопортів цю залізобетонну армію облоги зустрів вогневий опір лояльних полків Терранської гвардії та космодесанту Рогала Дорна. Захисники Імперіуму билися з відчаєм приречених, адже кожен із них тверезо усвідомлював, на їхніх плечах лежить фізичне виживання рідного світу людства, захист самого імператора і майбутнє всього людського виду, який зрадники прагнули втопити в релігійному безумстві.
Сили хаосу відтиснули виснажених захисників Імперіуму до головного оборонного периметра імператорського палацу, де мільярди смертних солдатів та Астартес поклали своє життя, стримуючи залізобетонний натиск ворога. Перед стінами палацу постав оскверненний лідер пожирачів світів Ангрон. Він остаточно втратив людську подобу. Тепер це був гігантський демонічний примарх кривавого бога Ггорна, який жадав від лоялістів повної капітуляції. Він заявив, що палац відрізаний від галактики штормом загибелі, безнадійно втрачає чисельність війська і продовжує захищати пораненого батька, який не заслуговує на їхню вірність. Побачивши незмірну могутність кровожера, яка паралізувала волю смертних полків Теранської гвардії, багато хто на стінах і дійсно міг би скласти зброю, якби не примарх Сангвіній, крилатий, закований у золоту броню володар легіону кривавих ангелів. Два брати-примархи дивилися один на одного крізь вогняний смог, ніби спілкуючись без слів. Зрештою, Ангрон відступив від брам імператорського палацу і повідомив своїм силам, не без певного задоволення від майбутньої різанини, а вже ж, що капітуляції не буде. Після цього облога імператорського палацу почалася по-справжньому. Тричі хвилі зрадників та мутантів піднімалися на високі стіни, і тричі Сангвіній разом з ветеранами кривавих ангелів та імперських кулаків скидав їх назад у кров та вогонь. У цей же час, далеко за межами центральних бастіонів палацу, мобільні підрозділи космодесанту та імперської армії під проводом Джагатая Хана, примарха білих шрамів, розгорнули грандіозний, хірургічно точний контрнаступ. Хан повів свій 5-й легіон на блискавичний штурм окупованого космопорту Левової брами, у ході якого лоялісти успішно відбили цей ключовий логістичний вузол у Мортаріона. Проте Мортаріон, який на той момент уже став демонічним примархом бога чуми Нургла, мав колосальну перевагу у витривалості та силі. Хан свідомо пішов на смертельний ризик. Він дозволив косі Мортаріона пробити свої обладунки та тіло, щоб зафіксувати брата на місці і завдати один вирішальний, обезголовлюючий удар своїм мечем. Оскільки тіло демона-примарха у матеріальному світі трималося на енергії варпу, відсікання голови повністю розвіяло його матеріальну оболонку, і Мортаріон з виттям повернувся в імматеріум. Попри цей успіх на фланзі, загальне кільце облоги навколо центральної цитаделі стискалося дедалі щільніше. Через нескінченну чисельну перевагу ворога захисників палацу врешті почали планомірно витісняти з випалених зовнішніх стін дедалі глибше у багатокілометрові лабіринти внутрішніх коридорів палацу. Хан наказав техножарцям негайно перезапустити гігантські протикорабельні лазери космопорту, що дозволило лоялістам закрити безпечний повітряний коридор для флоту Гора і почати нищити важкі десантні транспорти зрадників прямо у Теранському небі. Це дозволило одним ударом скоротити постачання свіжої живої сили та облогової техніки до стін цитаделі майже вдвічі. Натхненний цим успіхом Дорн одночасно спробував вибити ворога із космопорту Вічної Стіни. Проте Пертурабо заздалегідь прорахував цей крок і посилив там оборонний вал артилерією залізних воїнів, через що штурмові колони лоялістів зазнали колосальних втрат і були змушені відступити під захист палацу. Розлючений цією затримкою та втратою космопорту Левової брами Гор наказав кинути в бій свій найстрашніший промисловий кулак – Легіо Мортіс, відомий як Легіон Голови Смерті. Гігантські машини війни, очолювані оскверненним демонічною силою титаном класу Дієс Іре, рушили на штурм Мертуанського сектору. Попри запеклий опір оборонних батарей, плазмові анігілятори та важкі гармати титанів зуміли пробити колосальні бреші в титанових стінах імператорського палацу. Щойно залізобетонні укріплення рухнули, крізь утворені проломи оскаженілі орди пожирачів світів та синів Гора ринулися всередину внутрішнього периметра, переносячи війну безпосередньо в коридори палацу. Усередині руїн оборонних ліній захисників Терри вже відтиснули до брами вічності, останнього монолітного входу до внутрішнього святилища імператорського палацу. Астартес кривавих ангелів та імперських кулаків ціною безпрецедентної самопожертви утримували плацдарм, стримуючи натиск оскаженілих орд, поки поранені солдати і цивільні паломники відступали за браму.
Саме в цей критичний момент у небо злетів гігантський кровожер Кабанда, вищий великий демон Горна, який проривів особистий виклик Сангвінію, прагнучи помсти за свою попередню поразку в кластері Сигнус. Демонічний монстр кинувся на ангела Баала з такою швидкістю, що поранений примарх заледве встигав парирувати удари його велетенської сокири. Невдовзі обидва гіганти здійнялися у повітря, обмінюючись нищівними ударами та бойовими криками високо над головами армій облоги і захисту. Виснажений Сангвіні зрештою пропустив потужний удар і рухнув на землю. У ту саму мить серед шеренг лоялістів пронісся колективний стогін відчаю. Їхній головний та найвеличніший чемпіон упав, і здавалося, що оборону Терри остаточно зламано. Але примарх кривавих ангелів не був переможений, лише на мить приголомшений кінетичним ударом. Долаючи страшний біль, Сангвіній опанував себе, змусив понівечене тіло підвестися, розправити закривавлені крила та знову здійнятися у небо. Зійшовшись із чудовиськом у ближньому повітряному клінчі, примарх своїм вогняним мечем пробив нагрудну броню кровожера і вирвав його темне демонічне серце, повністю руйнуючи матеріальну оболонку монстра. Спотворена сутність Кабанди з моторошним виттям розвіялася у повітрі, повернувшись назад до іматеріуму, аби зустріти праведний гнів свого кривавого повелителя Горна. Сили зрадників буквально завили від люті та розпачу через вигнання свого лідера, поки останні ар'єргардні загони лоялістів під прикриттям вогню важких болтерів відступали до внутрішнього святилища. Тим часом велетенська позолочена брама вічності під керуванням Рогала Дорна повільно і монолітно зачинялася за ними. Варто нагадати, на даному етапі наземна варп-брама, яку імператор таємно збудував глибоко в підземеллях під палацом, а також експериментальна ділянка вебвею за нею, потребували безперервного підтримання, інакше вся інженерна конструкція почала б неминуче руйнуватися. Спочатку цей процес вимагав лише незначної частки психічної волі імператора, тож він усе ще міг повноцінно керувати своїми експедиційними арміями та виконувати усе, чого від нього вимагала роль володаря галактики. Але жахливі потвори, що панували в імматеріумі, самопроголошені боги хаосу, завжди бачили в цьому проєкті загрозу своєму пануванню і змовилися остаточно зірвати плани імператора. І нагадаю вам, що саме тому вони зманіпулювали наївним Магнусом. Знову ж таки, червоним, багряним чи рудим, називайте його як хочете. Саме хаос підштовхнув його попередити імператора про змову, яку самі ж вони і започаткували – зраду Гора. Як ви пам'ятаєте, Магнус передав своє термінове повідомлення за допомогою надпотужного забороненого психічного чаклунства. Руйнівне закляття Магнуса не лише відкрило мерзенним створінням варпу прямий шлях до секцій миражі, які вже встигли збудувати та закріпити сили імператора, але й повністю спотворило тонкі системи психічного контролю, які імператор встановив для стримування тиску імматеріуму. Відтоді Золотий Трон і підземна варп-брама, створена імператором людства, почали вимагати майже всієї його колосальної психічної сили та концентрації. Варто було імператорові лише на мить послабити контроль, і між Террою та Варпом розірвався постійний неконтрольований прохід, через який нескінченні демонічні легіони згубних сил миттєво затопили б рідний світ людства, знищивши колиску цивілізації. У цей момент історії імператор повідомив Малкадору, що той має особисто зайняти його місце на гігантському психічному підсилювачі, відомому як Золотий Трон. Цей прадавній пристрій утримував ментальний щит навколо нових людських секцій вебвею, останнього імператорського подарунку людству до початку повстання. Спочатку імператор планував, що його єдиним наступником на троні стане Магнус, чий надлюдський псайкерський потенціал був створений саме для цієї мети. Проте після того, як Магнус і його легіон Тисячі Синів перейшли на бік Гора та бога хаосу Дзінча, Малкадор Сегіліт залишився єдиним смертним у галактиці, хто мав достатню психічну міць, щоб витримати енергію пристрою.
У ті дні, що передували фінальному двобою між імператором і Гором на борту Духа Помсти під час облоги Терри, імператор наказав регенту зібрати 12 обраних людей характеру, здібностей і незламної рішучості. Цей загін складався з 8 видатних смертних адміністраторів і 4 лояльних Астартес, які пройшли жорстокі випробування та псайкерську підготовку під кураторством Сигіліта. Вони мали стати елітною групою слідчих і засновників таємних інституцій. Їхнім покликанням стало безжальне викорінення зради по всьому імперіуму в наступні століття і недопуск повторення релігійної катастрофи, подібної до єресі Гора. Так сформувалася інквізиція. Одночасно з цим формуванням імператор наказав Малкадору приготуватися до фінальної самовідданої жертви. Жертви, яку регенту незабаром доведеться принести на Золотому троні, віддавши власне життя заради порятунку людської цивілізації. Терранська брама Вебвею під імператорським палацом залишалася закритою для демонів лише доти, доки імператор підтримував її цілісність колосальною волею, сидячи на Золотому троні. Терранський портал виглядав буквально як сяюча брама, вмонтована в основу Золотого трону. Ця монолітна конструкція з психоактивного чорного сплаву та позолочених нейропровідників вимагала такої напруги, що лише наймогутніші людські псайкери альфа-класу мали теоретичну можливість витримати її запуск. Проте навіть їхні смертні тіла швидко виснажувалися і буквально згоряли під дією пекельного зворотнього струму імматеріуму. Тільки сам імператор володів достатніми псайкерськими здібностями, щоб утримувати цей бар'єр заблокованим постійно. Навіть для його надлюдського організму це ставало дедалі жорстокішим випробуванням. Від колосального перевантаження шкіра на його обличчі висихала і тріскалася, а навколо порталу з того боку реальності збиралися нескінченні орди демонів Ггорна та Нургла. Поки ця демонічна навала загрожувала прорвати портал, Золотий трон залишався для нього справжньою болісною в'язницею. Лише коли війська Гора розпочинали свій фінальний штурм, Малкадор Сигіліт повернувся зі своєї таємної місії. Він успішно завершив збір обраних, які мали закласти перші підвалини майбутньої інквізиції та ордену ліквідаторів. Щоб прорватися крізь хаос облоги, регент задіяв свій посох і створив витончене психічне маскування, так звану щільну вуаль небуття. Цей псайкерський щит повністю засліплював сенсори облогових танків залізних воїнів і змушував демонів бачити замість загону Сигіліта лише порожні тіні вулканічного попелу. Завдяки цій прихованості Малкадор і його нові рекрути змогли неушкодженими пройти крізь палаючі лінії фронту і абсолютно непоміченими для контррозвідки зрадників дістатися до імператора, який сидів на троні у внутрішньому святилищі палацу. Малкадор нарешті почув свій останній поклик і був повністю готовий виконати фінальний обов'язок перед тим, кому самовіддано служив майже все своє життя. Коли він увійшов у глибини імператорського палацу, імператор запитав його, чи готовий той зайняти його місце на гігантському золотому троні. Вірний до самого кінця Сигіліт без жодних вагань погодився пожертвувати своєю смертною плоттю заради свого імператора. Але перед тим, як зійти на трон, Малкадор мав виконати ще один обов'язок. Його супроводжували 12 таємничих постатей у глибоких каптурах, чиї сірі мантії з грубої тиранської вовни повністю приховували їхні обличчя та обладунки. Імператор оглянув цих людей, яких привів до нього Малкадор, і зрозумів, що його вірний слуга впорався блискуче. 8 із 12 були смертними володарями, шляхтичами та видатними адміністраторами імперіуму, наділеними допитливим аналітичним розумом і незламною силою волі. Інші 4 були загартованими в боях космодесантниками, чиї надлюдські здібності не поступалися їхній абсолютній відданості Террі. Ці 4 бійці тримали в руках мечі, з яких було повністю стерто стару легіонну геральдику. Дехто з них походив із легіонів, що покинули світло імператора заради темних обіцянок Гора, але саме ці бойові брати ніколи не зрадили своєї первісної клятви і боролися проти єресі зсередини.
Малкадор Сигеліт повільно піднявся сходами до Золотого трону. Щойно він опустився на сидіння із чорного сплаву, мільйони вольт ментальних блискавок імматеріуму миттєво прошили його старе тіло. Очі регента спалахнули сліпучим білим плазмовим вогнем, а суха шкіра почала обвуглюватися від пекельної напруги, перетворюючи його на живий смолоскип. Стримуючи крик агонії, він замінив імператора, який тепер нарешті зміг підвестися і стати перед велетенською конструкцією. Поряд стояли два його капітани – Рогал Дорн та Сангвіній, чиї мечі виблискували в кривавому заграві сталі. Сангвіній прибув до тронної зали одразу після свого легендарного тріумфу біля Брами Вічності. Примарх був на межі виснаження, його обладунки були розбиті та заплямовані кров'ю демонів, крила посічені та поранені, а сам він ледве тримався на ногах. А Дорн прибув до залу вже як преторіанець Терри. Малкадор уже не мав фізичної змоги говорити, настільки колосальної концентрації розуму вимагало керування буремними силами імматеріуму, які він тепер самотужки стримував у підземеллі. Імператор повільно повернувся і звернув увагу присутніх примархів та капітанів на понівечену, але незламну постать Сигеліта. «Погляньте на найвеличнішу жертву нашої епохи», – вимовив батько людства, і його голос пролунав під високими склепіннями, мов грім. Малкадора Сигеліта більше не існує. Відтепер і навіки він буде відомий лише як Малкадор-герой. Після цих слів лідери оборони Терри залишили залу Золотого трону. Вони рушили до гігантських телепортаційних залів підземелля, готуючись до відчайдушного штурму на флагман Гора Дух Помсти. А Малкадор, у свою чергу, хоч і був видатним псайкером, усе ж фізіологічно залишався лише смертною людиною. Його біологічна та психічна міць не могли зрівнятися з безмежною могутністю його творця, і тиск варпу виявився для його організму абсолютно непосильним. За лічені години, поки вогняна корона чорних блискавок терзала його голову, а кров у жилах випаровувалася від напруги, Золотий трон безжально спалить його смертне тіло і шляхетну душу без залишку, перетворюючи прадавнього регента на попіл заради останнього шансу Терри на перемогу. Після початкового штурму зовнішнього периметра облога Терри тривала ще виснажливих 55 сонячних днів. Щоночі небо планети палало від мільярдів фосфорних та плазмових снарядів, а після падіння оборони Брами Вічності обидві сторони тверезо розуміли – фізичне руйнування Імперіуму близьке як ніколи. Знаючи, що мусить завершити цю війну до прибуття лоялістських підкріплень Гор, отримав тривожні астропатичні донесення від розвідки темних механікум. Потужні передові флоти темних ангелів Лева Ель Джонсона та космічних вовків Лемона Расса вже вийшли з підвалин шторму загибелі на фінішну пряму до Терри, а колосальна 200-тисячна армада ультрамаринів Робута Гілімана відставала від них лише на незначну відстань. У цю переломну мить Гор Луперкаль, який під дією енергії імматеріуму вже переродився на роздутого чорною могутністю аватара хаосу неділимого, реалізував свій фінальний задум. Розуміючи, що на повну інженерну зачистку підземних санктумів палацу потрібні ще тижні, а свіжі легіони батька прибудуть за лічені години, воєначальник вирішив перетворити свій флагман на ідеальну пастку. Гор наказав повністю опустити пустотні щити флагмана, навмисно оголюючи броньований корпус лінкора перед терранськими сенсорами. І ні, як ви вже здогадалися, це не було спалахом каяття. Гор свідомо створював для імператора ілюзію своєї вразливості, прагнучи заманити його на борт корабля, де сама тканина реальності була просякнута згубною волею 4 богів хаосу. Раптове зникнення захисного поля корабля зафіксували лоялістські орбітальні станції, і ця інформація через інфоканали Рогала Дорна миттєво дійшла до задимленого імператорського палацу. І тоді, попри застереження капітанів, повелитель людства без будь-яких вагань прийняв цей смертоносний виклик, віддавши наказ на негайну активацію телепортів.
Разом із воїнами своєї елітної особистої варти Легіо Кустодес, а також примархами Сангвінієм і Рогалом Дорном, він здійснив телепортацію на борт Духу Помсти. Але Гор задіяв колосальні викривлені енергії імматеріуму, щоб розірвати простір і розсіяти ударну групу імператора по всьому гігантському лабіринту оскверненного корабля, безпосередньо в момент переходу крізь варп. Кожен загін лоялістів опинився у повній ізоляції і був змушений вести власну виснажливу битву в сутінкових коридорах, де сталь на стінах зрослася з демонічною плоттю. Вони пробивалися крізь елітні кадри джастерінів, намагаючись знайти дорогу до тронної зали воєначальника та воз'єднатися зі своїми побратимами. Першим крізь морок та пастки до свого брата дістався Сангвіній. Гор Луперкаль, чия постать тепер височіла, мов тінь, востаннє спробував схилити свого найстарішого і найближчого брата на бік заколотників, пропонуючи йому розділити владу над новою епохою. Але коли знесилений ангел без вагань відмовився піддатися цій оскверненій величі, Гор атакував. Виснажений місяцями безперервних боїв на Террі та недавнім жорстоким повітряним двобоєм із кровожером Кабандою, Сангвіній не мав об'єктивних шансів на перемогу проти Гора, який перебував на самому піку своєї могутності після років пакту зі згубними силами. Сангвіній бився з надлюдською грацією, але цього було замало. Гор почав ламати Сангвінія повільно. Кожен удар Гора дробив кістки, рвав плоть та зминав золоту броню примарха кривавих ангелів. Він розбив Сангвінію обличчя, трощив ребра та виривав пір'я з його крил разом із м'ясом. Наприкінці Гор підняв понівеченого ангела у повітря своїм величезним пазуром. Сангвіній уже не міг говорити, стікаючи власною кров'ю. Тоді Гор повільно стиснув пазур з подвійним тріском, зламавши Сангвінію хребет та шию, після чого скинув бездиханне тіло примарха на палубу лінкора. Але навіть смерті брата Горові було замало. Він понівечив тіло Сангвінія і виставив його у своєму дворі, мов якийсь трофей. Закривавлені крила звисали над тронною залою флагмана як символ падіння надії Імперіуму. Саме таким імператор і знайде свого сина. Коли імператор нарешті пробив викривлені варпом перегородки і увійшов до монументальної тронної зали Духу Помсти, перед його очима постало жахливе видовище. В центрі зали Гора висіло розіп'яте тіло Сангвінія, його розкішні білі крила були обпалені й вирвані з суглобів, а навколо розбитого золотого обладунку ангела розтікалася калюжа святої крові. Гор Луперкаль, який височів біля тіла брата, роздутий від темної могутності, спокійно назвав імператора дурнем за те, що той відмовився від колосальної сили, яку боги хаосу пропонували людству для виходу на новий етап еволюції. Він звинуватив батька у боягузтві, стверджуючи, що той не наважився підкорити енергію імматеріуму своїй волі, якщо справді вважав себе одноосібним володарем людства. Воєначальник проголосив, що якщо імператор добровільно стане перед ним на коліна і визнає нову істину, то він збереже йому життя. Але імператор, який був на десятки тисячоліть старший за свого заблукалого і колись найулюбленішого сина, чудово розумів сутність пастки, у яку потрапив Гор. Імператор відповів спотвореному примарху, що той став не всемогутнім володарем хаосу, а лише його сліпим обманутим рабом, адже жодна матеріальна істота ніколи не зможе бути чимось більшим, ніж пішаком у руках руйнівних сил. Напоєний безмежною гординою, Гор підняв свою кіхтисту рукавицю і змахнув нею, обрушуючи на батька потоки демонічних блискавок, які миттєво випалювали кисень у приміщенні і змушували пласталеві колони навколо плаватися, мов свічки. Проте повелитель людства чистим білим світлом розрізав чорний чаклунський туман. Жереб було кинуто. Обидві богоподібні істоти тверезо розуміли, саме зараз у цій задимленій залі вирішується остаточна доля всього людського роду. Тоді імператор і Гор зійшлися у фінальному двобої в задимленій тронній залі гігантського лінкора, титанічній битві, що розгорталася одночасно і на фізичному, і на психічному планах реальності. Попри те, що бойова майстерність повелителя людства формувалася тисячоліттями, Гор Луперкаль, напоєний енергією 4 богів хаосу, об'єктивно переважав батька у чистій руйнівній силі.
Намагаючись утримати контроль над реальністю і не випалити терру вщент, імператор був змушений битися на межі своїх фізичних можливостей, приймаючи одну страшну рану за іншою. І ось після каскаду нищівних ударів, блокувань та контратак між великим вогняним мечем імператора та гігантським кігтем Гора, воєначальник розірвав його золоту нагрудну броню. Наступним випадом Луперкаль розірвав батькові яремну вену та повністю перерізав сухожилля на правому зап'ясті, вибиваючи палаючий меч із пораненої руки. Тоді психічний імпульс хаосу миттєво опік обличчя повелителя людства, спопиливши шкіру і назавжди випаливши одне з його очей. Не зупиняючись, Гор брутально вирвав праву руку батька з плечового суглоба, підняв, стікаючи кров'ю понівечене тіло високо над обсідіановою палубою і з хрускотом переламав йому хребет об власне коліно. Але у ту саму мить, коли понівечений володар людства упав горілиць, крізь пробиті бронедвері на місток увірвався звичайний воїн-лояліст. Гор, упиваючись своєю абсолютною перемогою, вказав йому на закривавлене тіло імператора і цинічно розсміявся, насміхаючись із безсилої люті та неминучої поразки цього смертного бійця. Але доблесний захисник не відступив перед жахом аватара хаосу. Навпаки, він заступив собою нерухомого імператора, героїчно стримуючи натиск примарха, зіпсованого хаосом. За цей шляхетний акт спротиву, який не містив жодного страху, розлючений Гор Луперкаль спрямував на воїна потужний спалах своєї демонічної сили, миттєво здерши з нього шкіру живцем та роздерши його смертне тіло на атоми. Але Гор не підозрював, що саме ця секунда самопожертви стане фатальною для нього самого. Ким саме був цей хоробрий воїн і досі залишається предметом палких суперечок серед імперських істориків, адже для сучасної еклезіархії правду було приховано. Офіційна доктрина Адептус Міністорум стверджує, що це був звичайний смертний солдат імперської армії на ім'я Оланій Пій, який, озброєний лише стандартним лазганом, самотужки заступив собою нерухомого володаря людства. Також додається, що у 32-му тисячолітті його постать була офіційно канонізована як святого покровителя імперської гвардії. Втім, вищі чини та хроністи висловлюють обґрунтовані сумніви, що проста людина без надлюдських модифікацій фізіологічно могла супроводжувати лідерів карального десанту під час фінального штурму на флагман Духа Помсти. Орден імперських кулаків непохитно наполягає на версії, що зраднику кинув виклик один із їхніх ветеранів, закований у важку термінаторську броню. Хоча незалежні дослідники вважають цю гіпотезу спробою Легіону применшити колективне почуття провини за те, що Рогал Дорн через викривлення простору так і не встиг вчасно пробитися до тронної зали і застати цей акт самопожертви. Також більшість сучасних істориків з сегментуму Солар схиляються до думки, що загиблим героєм міг бути один із гвардійців Адептус Кустодес, оскільки лише ця елітна золота варта мала прямий біометричний допуск до телепортаційної матриці імператора. Коротше, так чи інакше, але всі ці історії сьогодні переповідаються по всьому імперіуму людства, знову і знову нагадуючи мільярдам громадян про найвищу ціну вартості Терри. Але давайте повернемося до битви. Що цікаво, але саме ось ця невимушена, абсолютна жорстокість Гора по відношенню до ноунейма повернула імператору рішучість. У цю трагічну мить повелитель людства чітко усвідомив, яке саме безпросвітне, вічне рабство чекає людську цивілізацію під тотальною владою Гора та 4 богів хаосу. Імператор нарешті зрозумів, що його колись найулюбленіший син безповоротно втрачений. І тоді він зібрав усю свою психічну волю в кулак, вихопив клинок і вивільнив концентровану хвилю чистого, безжального світла істини, який пробив захист Гора, як гарячий ніж крізь масло. Цей нищівний імпульс буквально розірвав примарха на шматки, змусивши сутності 4 згубних сил із виттям покинути осквернену плоть. Попри тривалі міфи в імперських хроніках, ніби цей удар пробив обладунок лише завдяки тріщині від меча Сангвінія, поразка аватара хаосу була суто метафізичною.
В останню мікросекунду перед смертю, коли темне сп'яніння згасло, Гор Луперкаль нарешті повернув свій чистий людський розум. Поглянувши батькові просто в очі, він із жахом усвідомив масштаб своєї зради і масштаби знищення галактики. З його ока скотилася сльоза, і він благав імператора пробачити його зраду. Імператор побачив каяття в очах свого занепалого сина, але він також тверезо розумів, що згубні сили не зупиняться і обов'язково спробують повторно заволодіти цією генетичною оболонкою. А наступного разу його вже не буде поруч у матеріальному світі, щоб захистити Терру. Тому заради виживання людства, якому він самовіддано служив і яке щиро любив упродовж усього свого безмежного життя, імператор вирвав зі свого серця останні залишки батьківського співчуття і знищив Гора остаточно. Його душа та сама сутність були випалені до абсолютного небуття як у матеріальному світі, так і в глибоких надрах імматеріуму. Цей удар буквально стер Гора з часової шкали Всесвіту, щоб 4 боги хаосу ніколи більше не змогли використати його геном та воскресити його як демонічного примарха. Остаточне випалення душі Гора породило надпотужну психічну хвилю, яка миттєво прокотилася всією сонячною системою. У ті ж секунди серед легіонів зрадників, полків імперської армії та осквернених мутантів на поверхні Терри спалахнула дика неконтрольована паніка. Зі смертю свого аватара боги хаосу миттєво втратили прямий зв'язок із реальним простором, і облога почала розпадатися. Усім стало очевидно, їхній лідер зазнав поразки. Одночасно з цим на оборонних рубежах палацу почала поступово згасати та переходити в заціпеніння чорна лють, страшне психічне безумство, яке охопило кривавих ангелів кількома годинами раніше. Весь цей час, засліплені галюцинаціями передсмертної агонії батька, воїни 9-го легіону в стані берзерків несамовито шматували ворогів, змітаючи цілі штурмові колони пожирачів світів на своєму шляху. І лише тепер, коли згасання варпу дозволило першому капітану Ралдорну повернути мінімальний контроль над залишками легіону, загальний відступ зрадників остаточно перетворився на хаотичну панічну втечу. А втеча швидко трансформувалася в криваву різанину. Тисячі і тисячі космодесантників хаосу та понівечених екіпажів титанів-зрадників гинули під загороджувальним вогнем важкої артилерії імперських кулаків. І тут один з космодесантників, звичайний воїн, зміг на мить зупинитися та поглянути на цей пейзаж. Все, що він бачив перед собою, це гігантську територію перед біломармуровими стінами Санктум Імперіаліс, яка перетворилася на випалену, завалену уламками техніки пустку, яка до горизонту стала багряною від крові єретиків, заколотників та зрадників. Трагічна історія Гора Луперкаля не закінчилася його смертю на борту Духу Помсти. У певному сенсі вся єресь Гора була найдорожчою сімейною сваркою в історії людства. Його мертве тіло було таємно евакуйоване зрадниками і поховане у гігантській гробниці на демонічному світі Мелеум, який сини Гора проголосили своєю головною цитаделлю всередині Ока Жаху після панічної втечі з Терри. Там останки воєначальника недоторкано перебували кілька століть, аж поки на початку 32-го тисячоліття гробниця не була брутально розграбована. Під час виснажливих рабських воєн в Оці Жаху збочений головний апотекар Фабій Байл та загони дітей імператора викрали труп Луперкаля. Це стало частиною секретного генетичного експерименту з успішного створення живого клона воєначальника. Але саме в цей кризовий момент Ієзекіль Абаддон, колишній перший капітан 16-го легіону, остаточно утвердив свою абсолютну владу, проголосивши себе єдиним правомірним спадкоємцем. Абаддон очолив штурм фортеці дітей імператора, пробившись із ветеранами прямо до генетичних лабораторій. Він дійшов твердого висновку, що сліпе поклоніння мертвому примарху прирекли зрадників на деградацію і ледь не призвели до їхнього повного винищення в локальних війнах. Байлу вдалося створити фізично бездоганного клона, який мав неймовірну силу примарха. Він міг легко знищувати десятки космодесантників хаосу, але клон не мав справжньої душі Гора.
Імператор людства повністю стер душу Гора з існування під час їхнього фінального поєдинку, тому клон був лише біологічною машиною, позбавленою тієї самої іскри та величі. Увійшовши до зали, Абаддон зійшовся у двобої з клоном. Пробивши його захист, Єзекіль власноруч вбив клона за допомогою кігтя Гора. Далі Абаддон наказав повністю випалити оригінальні останки Гора на попіл, щоб назавжди унеможливити крадіжку його ДНК. Забравши собі кіготь Гора та офіційно прийнявши титул воєначальника хаосу, Абаддон назавжди закрив стару епоху. Він повернув стволи оновлених легіонів на нову 10-тисячолітню довгу війну проти Імперіуму. Абаддон остаточно усвідомив, що Гор Луперкаль програв імператору виключно через власну слабкість, гординю та рабську залежність від волі богів хаосу. А отже, силам заколотників потрібен принципово новий військовий лідер, той, хто діятиме без жодних релігійних вагань і зробить усе необхідне у довгій війні, щоб назавжди скинути труп імператора з його золотого трону. На знак розриву з минулим Абаддон наказав усім воїнам повністю перефарбувати свої дзеркально-зелені силові обладунки в чорне. Цей крок не мав жодного стосунку до жалоби за Гором. Навпаки, вугільно-чорний керамід символізував абсолютну ганьбу, сором і відмову від спадщини покійного примарха. Воїни змивали з лад колишні відзнаки, маркуючи початок епохи помсти без лідерства генетичних батьків. Відтоді 16-й легіон отримав нове ім'я, яке випалювало жах у серці кожного лояльного захисника Терри, щойно його вимовляли вголос – Чорний легіон. За наказом нового воєначальника хаосу сили залишили руїни світу Мелеум. Абаддон трансформував Чорний легіон на високомобільний флот, чиїм головним командним центром став відремонтований лінкор Дух Помсти, а замасковані ремонтні бази розчинилися по всьому простору Ока Жаху. Унікальність нової тактики полягала в тому, що Абаддон відкрив лави легіону для рекрутів із будь-яких інших фракцій зрадників, пожирачів світів, володарів ночі та гвардії смерті. Усі вони масово фарбували свої обладунки в чорний колір, присягаючи на вірність новій ідеї. Він змусив Чорний легіон дивитися не в минуле, уособлене загиблим примархом, а в майбутнє. Абаддон поклявся, що одного дня завершить справу, перед якою схибив Гор, розіб'є брами імператорського палацу та встановить залізну вогневу владу над усією галактикою. Ну а на цьому все, друзі. Дякую всім, хто додивився відео до кінця, пишаюсь вашою витримкою та увагою до дрібниць. Це було непросто, але ми впорались. До речі, вас на каналі вже майже 100 тисяч, і сподіваюся, що до кінця року ми цей етап перейдемо та почнеться новий етап, нові історії, нові відео. Сподіваюсь, ви їх чекаєте. Ну а зараз саме час підписатись на канал, щось написати та щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. Ну а якщо вам сподобалось настільки, що захотілося підтримати мій канал фінансово, то ви можете зробити це тут на YouTube, ставши спонсором, або на платформі Buy Me a Coffee, посилання на яку ви, як завжди, бачите на моєму обличчі. Також не забувайте про Сили оборони України. QR-код постійної банки Брудної стіни ви бачите зараз на своєму екрані. І пам'ятайте, що на кожного Гора знайдеться свій маленький піхотинець, який переломить хід битви, а можливо й усієї війни. Ну а на цьому вже точно все. Мирного вам неба, слава Україні та смерть російським окупантам. Пейс.